вас вітаю. Приємно вас бачити в цій аудиторії і поговоримо про емоції. Ви знаєте, про емоції, мабуть, можна говорити дуже багато і точно не за півгодини, як мене обмежили в моєму часі. Але я сподіваюся, що основну свою задачу, а саме запалити у вас вогники, ну, мене точно має вийти. Ну, я дуже постараюсь, врешті-решт. Отже, емоції. Коли ми говоримо про емоції, то як всі нормальні науковці намагаються дати якесь визначення. Насправді немає якогось одного визначення про те, що таке є емоції. Якщо говорити якимись загальними словами і більш-менш коректно, то це є суб'єктивне відображення об'єктивної реальності. Я думаю, це буде нормальне визначення. Виникає питання, а коли виникають емоції? От я зараз, перед тим, як ви дасте мені відповідь на це складне запитання, я продемонструю кілька сюжетів, власне, що я буду говорити. А яка це емоція, до речі? Да, це здивування, і у нас звук працює, звичайно, у відео. Ну, це не страшно. Але головне, що ви помітили, що в даному випадку розвели цього молодого чоловіка і викликали в нього якісь емоції, здивування. Добренько. Дивимось інший відеоряд, іншу ситуацію. Пам'ятаєте, да, з огірками цю історію? Ви б якось би трактували цю емоцію, яка, мабуть, супроводжувала поведінкову реакцію кота? Да, цікавість, да. Ну, щось, обережність, да, або пильність, да, і цікавість. Ок, і дивимося ще один відеоряд. І, да, легкою натисканням, пам'ятаєте, хто? Ну, здається. Угу. О, пішов звук, так. Це... І давайте третій. Замінюють замість вікна, да, ставлять плазму в офісі з ідентичним зображенням, що є на вікні. Ну і зараз проведуть кілька співбесід з претендентами на роботу. Там белькочить по-своєму. Да, виникає питання. Власне, так в яких ситуаціях виникають емоції? Тому що всі поведінкові реакції, які ми щойно подивилися, вони супроводжувалися доволі яскраво вираженими емоційними станами. Стрес, кажуть, окей, я погоджуюсь, що всі стреси супроводжуються емоціями, але чому всі стреси супроводжуються емоційними станами? Це загроза життю. Ви вважаєте, що емоція радості дозволить... А, угу, хорошо. Окей, да, прошу.
Я зрозумів. Окей, я почув ваші відповіді. Тепер що каже наука з цього приводу? Отже, у нас виникають емоції тоді, коли є невизначеність. Коли у нас, насправді, коли у нас стандартні якісь умови змінюються на щось нестандартне. І в нас є брак часу, щоб проаналізувати і вибрати якусь адекватну поведінку. І в нас немає чи то знань, чи то фізичної можливості проаналізувати інформацію, яка нам щось розповість про ситуацію, в якій ми опинилися. Добре, яку вигоду отримає людина за рахунок цих от емоційних станів в ситуації невизначеності? Тобі ж навіщо виникають ці емоції? Який їхній фізіологічний чи еволюційний сенс? Та передусім необхідно провести дуже швидко, за умов брак часу, браку інформації, браку знань, аналіз того, що відбувається, і зробити якусь загальний висновок. Воно зашкодить чи не зашкодить? Я виживу чи не виживу? Чи буде мені добре, чи буде мені погано? Врешті-решт я зроблю, таку підведу під одну валентність оцінку ситуації. Ок чи не ок? Відповідно, що потрібно мені чи моєму мозкові для того, щоб поставити правильний знак на ці емоції, на приємні вони чи не. Якщо загрози нема, то емоція буде зрозуміло якою — приємною. Якщо загроза є очікуваною чи прогнозованою, то відповідно емоція буде негативною. Отже, дивіться, наявна і необхідна інформація. Якщо наявної інформації менше, ніж необхідної, щоб я зробив якийсь прогноз очевидний, то, зрозуміло, емоція буде негативна. І навпаки, якщо інформації буде достатньо, щоб я зробив позитивний для себе прогноз, емоція також буде позитивною. Головне, щоб ми вийшли із стану цього невизначеності. Ну і, відповідно, займаючись дослідженнями мозку, нейрофізіологи почали якось досліджувати і думати, а за рахунок чого виникають емоції? Яка природа цих емоцій? Існує кілька теорій. До речі, кожна з цих теорій не має однозначної відповіді. Ну, наприклад, нейрофізіологічна теорія, чи нейрофізіологія емоцій, виявилася ще на початку минулого століття, що, подразнюючи різні структури мозку, ну, зокрема, які показані на цьому слайді, виникають ті чи інші емоційні стани. І за рахунок таких от досліджень Джеймс Пепец і Пол Маклін фактично сформулювали гіпотезу про те, що в мозку є структура, яка називається лімбічна система, чи лімбічний мозок, чи лімбічне кільце Папеца, яке відповідає за формування тих чи інших емоцій. І в багатьох-багатьох дослідженнях так воно і така теза і підтверджується. І виходячи з оцієї нейрофізіології, нейрофізіологічної точки зору, емоція формується і її прояви в такій послідовності. Спочатку відбувається активація структури лімбічної системи. Далі інформація чи імпульси з цих структур потрапляють до вегетативної нервової системи і змушують наші внутрішні органи змінювати свою діяльність або змінювати поведінку. І такі прояви емоцій називаються емоційне вираження. І це є така об'єктивна ознака того, що кожен із нас переживає емоції. І лише згодом, через деякий час, сигнали з лімбічної системи потрапляють в кору мозку, яка починає усвідомлювати про те, що відбувається, переживати ці всі стани. І таким чином ми, по суті, спостерігаємо емоційне переживання. І цей компонент прояву емоції, на відміну від емоційного вираження, є суб'єктивним, він індивідуальний у кожного із нас. Тобто я знаю, що кожен із нас переживає емоцію радості, але я не знаю, як це робите ви. Попри те, що я знаю, як це роблю я. Ви знаєте, оцей зв'язок між лімбічною системою, емоціями і внутрішніми органами, він задавав питання багатьом дослідникам. Чому? Тому що в багатьох спостереженнях, напевно, ви самі побачили не один раз,
що бувають ситуації, коли з якогось дива змінюється діяльність внутрішніх органів, і внаслідок того ви потім переживаєте якісь емоційні стани. Ну, власне, це зараз я прокоментував вам соматичну теорію Джеймса Ланге, згідно якої спочатку змінюється внаслідок різних причин діяльність внутрішніх органів, сигнал від них потрапляє в лімбічну систему, а від лімбічної системи, власне, до кори мозку, яка усвідомлює і відчуває ту емоцію, яку ми переживаємо. Ну, от, наприклад, описані в літературі багато випадків в історії життя і військових, і людей, які приймають різні швидкі рішення, описані випадки того, що вони, відчуваючи, як змінюється діяльність їхнього, наприклад, серцево-судинної системи, приймають рішення про те, чи, наприклад, робити якісь ставки, чи не робити якісь ставки, якщо скупляти якісь акції, чи не купувати якісь акції, запускати ракету, чи не запускати ракету. І це абсолютно ефективний був спосіб діяти в тій ситуації, в якій вони опинилися. Окрім даної теорії походження емоцій, існує ще така бівалентна чи двофакторна теорія емоцій, яка стверджує, що та чи інакша емоція буде формуватись в залежності від того, чи отримуємо ми очікуваний позитивний якийсь результат чи підкріплення, і в якому стані активності знаходиться наш мозок. Якщо він, наприклад, дуже активний, тонус мозку високий, але ми не отримуємо очікуваної винагороди, то у нас формуються отакі от негативні емоції, які супроводжуються агресивними чи такими запальними якимись реакціями. Якщо при недоотриманні очікуваних результатів і винагород ми маємо низький тонус головного мозку, то, власне, субдепресія, депресія, сум – це ті стани емоційні, які тут супроводжуються. І зверніть увагу, що оцей от квадрант, коли тонус мозку високий і коли є винагорода, яка нам подобається, і в цьому квадранті, якщо ми знаходимось, то я констатую, що, наприклад, когнітивні процеси у нас точно будуть ефективними. Наприклад, процес навчання точно має відбуватись за умов емоцій, які знаходяться в цьому квадранті. Оця от двофакторна теорія системи уникнення покарання і системи здобуття винагороди перегукується з цікавою теорією відомого дослідника Джеремі Грея про походження чи такі стереотипні поведінкові реакції, спряжені з емоційними станами. Якщо говорити в двох словах про цю гіпотезу, то є такі дві крайні стратегії поведінки, яка наближує до винагороди і яка віддаляє від покарання, або бас-система і біс-система. Причому ці всі стратегії, вони є, як правило, вродженими. І ті, хто проявляє виражену поведінку наближуючу, у них основним мотиватором, основним медіатором, який запускає поведінкові реакції, являється дофамін. Вони шукають нових вражень, їм тільки пообіцяєте щось приємне в кінці там тунелю, і вони будуть цей тунель долати з великою завзятістю і з ентузіазмом. Якщо на їхньому шляху буде якась перепона, вони зупиняться, подумають, змінять стратегію поведінки і все одно будуть рухатись до очікуваної винагороди. На відміну від цих людей, тут працює трошки інша нейробіохімія, тут задіяні дещо інші структури мозку, зокрема, одним із домінуючих медіаторів являється серотонін. І вони, оці от представники цієї стратегії поведінки, вони запускають свою бажану поведінку до того часу, поки не отримують сигнал про те, що їх очікує або покарання, або є висока ймовірність допустити помилки. Тоді вони стоп. Я далі не йду, краще я почекаю, там все щось пройде, далі буде ситуація, коли для мене все буде знайоме, і я собі продовжу свою діяльність далі.
І це є абсолютно нормальна стратегія поведінки, яка дозволяє їм виживати в різних умовах. Але що робити, наприклад, кожному із нас, коли в аудиторії, я викладач, в аудиторії є різні люди, є студенти, в яких виражена бас-система, виражена біс-система. Як я маю задовольнити їхні потреби, побачити, наскільки вони готові мені продемонструвати якісь знання? Дуже просто. Я для цих дам завдання складніші, цікавіші, але, наприклад, менше. І вони залюбки будуть робити ці завдання, тому що вони хочуть новизни, хочуть таких приємних ускладнень. А для цих я дам типові якісь задачі, які вони повинні, в принципі, вже знати і володіти. Тобто ризик допускання помилок у них буде менше, але цих завдань я дам більше і перевірю, наскільки вони засвоїли той матеріал. Таким чином я можу керуватися природою, емоційною природою кожного із аудиторії, студентів, так, і перевіряти, працювати з ним фактично індивідуально. І ще існує теорія дискретних емоцій, згідно якої кожна емоція має свій сенс, переживається лише в конкретному випадку. І донедавна, і зараз ведуться дискусії про те, що кожна дискретна емоція має супроводжуватися активаціями різних структур головного мозку. І виявляється, останні дослідження із застосуванням функціональної МРТ показали, що справді люди, які переживають різні емоції, демонструють активацію різних нейромереж. І ці нейромережі можна зафіксувати, описати. І коли, досліджується емоція чи реакції людей, наприклад, в ФМРТ, і ми бачимо активацію в тих чи інших структурах мозку, ми говоримо, переживає радість, переживає там сум, переживає ще якусь емоцію. І ми отримуємо об'єктивні дані про те, в якому емоційному стані знаходиться людина. Отже, дана теорія, вона, бачите, знаходить підкріплення і підтвердження завдяки сучасним технологіям. Окрім того, що емоції дозволяють нам вийти з зони невизначеності, вони, виявляється, мають іще кілька функцій, доволі цікавих і таких, яких варто, мабуть, розглянути. Адаптивна, мотиваційна, соціальна і когнітивна, пізнавальна функція. Давайте почнемо з адаптивної. Адаптивна пов'язана з здатністю взаємодіяти з новизною. Новизна – це завжди стресор. Отже, ми говоримо про те, що емоції завжди дозволяють нам швидко реагувати в стресових ситуаціях. І я хотів би вам продемонструвати на цьому слайді те, як така емоція, як тривожність, в умовах невизначеності заважає нам бути адекватними. І що необхідно робити, щоб цю всю ситуацію якось оминути? Є одна така цікава структура головного мозку, називається мигдала. Напевно, ви її знаєте. Да? Я покажу зараз її на попередньому слайді. Ось мигдала. І, власне, вона забезпечує у нас емоційні стани за умов, коли нам загрожує якась потенційна небезпека. Насправді, мигдалина, вона завжди тонічно активна. От нічого немає, а вона тонічно активна. І вона у нас визначає наявність нашої індивідуального рівня тривожності. Тобто ми завжди готові взаємодіяти з несподіваним якимось подразником, несподіваним стресором, з новизною. Так от, що відбувається, коли ми справді, наприклад, потрапляємо в кампанію незнайомих людей? Наш мозок намагається оцінити, наскільки ці незнайомі люди для нас є симпатичними чи несимпатичними, безпечними чи небезпечними. І якщо вони геть нові, і ви їх вперше бачите, то дуже часто мозок переоцінює небезпеку і несимпатичність нових наших знайомих. Як наслідок, мигдалина
набуває більшої активності і активує ті структури мозку, які забезпечують у нас формування такої пильної поведінки. Вона, ця медалина, забезпечує концентрацію нашої уваги на цих нових знайомих, щоб ми для чого? Для того, щоб ми їх більш детально вивчили. Далі йде процес саме вивчення. Якщо ви в них не розпізнаєте характеристики, які для вас є приємними, або характеристики, які для вас є нормальними, і ви їх можете прийняти, то далі відбувається афективна поведінка, пов'язана з тим, що ви або фізично уникаєте людей, або когнітивно їх уникаєте. Як наслідок відбувається афективна поведінка, тобто нерозумна абсолютно стратегія поведінки, і, власне, неефективний контроль. Як можна оцей от цикл зруйнувати? Перше. Познайомтеся краще з новими людьми для того, щоб було менше новизни для вас. Це раз. А по-друге, дивіться, оця от стадія С, стадія С, стадія навчання. Якщо ваш мозок вміє вчитися, то йому легше розпізнати ознаки, які для вас будуть приємні в нових людях. Відповідно, чим більше буде таких приємних ознак розпізнано, тим меншу активність буде проявлятися амігдалина, відповідно, ваша поведінка буде більш адекватною. Тому, якщо ви знаєте ці всі речі, ви можете про них якось думати і намагатися керувати своєю поведінкою. Мотивація. Емоція як мотивація пов'язана з дофамінергічними системами нашого організму. Тобто нейромедіатор дофамін є, мабуть, ключовим таким мотиватором, який спонукає нас до дії, до якоїсь винагороди. І в нас, власне, існує, бачите, кілька таких нейромереж чи нервових трактів, які забезпечують, власне, оцю от мотиваційну складову емоцій. Це система мезолімбічна, яка дозволяє нам зрозуміти цю винагороду і йти до цієї винагороди. Ми вміємо за рахунок цієї системи визначати помилки і радуємося винагородами. За рахунок мезокортикального тракту ми визначаємо цінність цієї винагороди і хочемо чи не хочемо її отримати. Таким чином наш мозок аналізує, винагорода нам підходить чи не підходить, хочемо чи не хочемо, і йдемо ми до неї чи не йдемо ми до цієї винагороди. В якості такої мотиваційної функції і пізнавальної функції емоція проявляється тоді, коли нам цікаво щось вивчати, або інформація для нас є цікавою і проявляється нашою допитливістю. Коли ми взаємодіємо з інформацією, яка для нас справді є, має якусь таку родзинку чи цікавинку, то у нас активується прилегле ядро, центр задоволення, яке, власне, і виділяє той дофамін, який нас мотивує до чогось, і ділянка середнього мозку, де утворюється дофамін. І виявляється, якщо ви вивчаєте інформацію, яка вам цікава, або цікаво була подана там спікером, не знаю, то ви і краще її відтворюєте. Зверніть увагу, що відтворення інформації, яка була для вас цікавою або в цікавій формі була подана, десь на третину більш ефективно, ніж відтворюваність інформації, яка подавалась нецікаво. А чому? Тому що виявляється, при відтворенні цікавої інформації центри вашого задоволення були надзвичайно активними. І ще один цікавий факт, пов'язаний з емоціями і нашим бажанням до когнітивної діяльності. Чули про такий стан прокрастинації? От я, наприклад, професійний прокрастинатор. Це не сама моя краща риса, але ви знаєте, я, знаючи трішечки про природу цього явища, про те, як формується прокрастинація, я знаю один із
кількох секретів. Одна з причин прокрастинації – це є емоційний фон, негативний емоційний фон, який чомусь нас не спонукає до дослідження, не спонукає до вивчення і до рішення якихось задач. Виникає питання, а ці от емоції якось можна, ну, контролювати чи прибрати, ну, якось позбутися хоч би цього негативного емоційного фактору? Перед вами цікавий експеримент, який був проведений на кількох десятках людей, яких попросили подивитись сумний фільм, ну, якісь мелодрами, не знаю. І вони, звісно, переживали героям цього фільму. Соплі, сльози, все, ну, все як потрібно для серйозних якісних мелодрам. І коли в цей момент у них зареєстрували активність їхнього мозку, то виявилося, що активні були величезна кількість структур, які визначають у нас справді негатив, цю емоцію суму. Окей, подумали дослідники. А якщо ми перед другою серією цього фільму зробимо установку глядачам, щоб вони тепер дивилися цей фільм, нібито вони сторонні глядачі і просто спостерігають за героями, ніби десь поодаль, будучи поодаль. І що побачили? Побачили, що в цьому варіанті перегляду фільму були активні лише зони лобної кори мозку, які контролюють імпульсивну поведінку і контролюють емоційні прояви. І жодних активацій в зонах емоцій негативних не відбулося. Висновок. Якщо ви думаєте, що ви хочете переживати, то, напевно, можете змінювати прояв своїх негативних чи, може, навіть і позитивних емоцій. Це один із ефективних способів модулювати емоційні стани. Соціальна функція емоцій пов'язана з цікавими речами, які відкрив Джакомо Різолаті, відомий киянин, виявляється. А відкрив він, пам'ятаєте, дзеркальні нейрони. Ну, я нагадаю у двох словах, що таке дзеркальні нейрони. Це ті нейрони, так, які розряджаються у глядача, коли вони бачать, там, наприклад, рухи чи дію інших людей. Але зверніть увагу, що активація дзеркальних нейронів дещо менша, ніж активація реально тих нейронів, які забезпечують виконання рухів. От я підняв догори зараз руку, ви на мене подивилися, і у вас розрядилися нейрончики, які також командують зазвичай вашому мозкові піднімати руку догори. Хто тут перший розпочав? Ви не знаєте часом? Ну, це ви на собаку наговорювали. У кого є діти? Ну, є, а розуміло, що ви їх колись водили в садочок, правильно? От з свого досвіду, і, напевно, з вашого. Пам'ятаєте, перші тижні садочкового досвіду ваших дітей. Ми проводимо їх вранці в групу, роздягаємо, все ок, поки не заходить якийсь ревун. Починає «Та-та-та, мама, тато», таке все. І що роблять всі присутні в роздягальні діти? Вони починають плакати. Чому? Ну, тому що емоції виявляються також віддзеркалюються. Було проведено теж чимало експериментів, один із них, навіть два, тут проілюстровані на цьому слайді, коли пропонували людям пережити неприємні больові відчуття і спостерігати, як хтось переживає біль. Ну і подивіться, зеленим кольором показана активація зон мозку, які активуються, коли нам болить. Ну, тобі ж власне больове переживання. І червоними показані зони мозку, коли люди спостерігали, як у когось болить. Ви помітили, що величезна кількість червоних зон перекриваються частково із зеленими зонами.
Насправді є структури мозку, які дозволяють нам адекватно співпереживати на підставі нашого власного больового досвіду біль інших людей. Співпереживати, а точніше, мабуть, співрозуміти біль інших людей. Тому що співрозуміти і співпереживати – це дві різні речі, правда? Ми сьогодні може щось співпереживати, мимо, я не знаю, як вийде. Ну, ви точно можете сказати, що ви розумієте, що йому болить, правда ж? Ну, тому що в цей момент в вашому мозку активуються частинки тих зон, які, які відповідають за ваші больові відчуття. А тепер тренуємось переживати біль. Знаєте, смішок був у того, у кого не боліло, хто не пацан, той сміявся. Ну, насправді, за що я люблю от правильну рекламу, тому що в ній, або такі правильні такі от відеоряди, тому що в них правильно передаються емоції, тому що вони примушують нас їх віддзеркалити, спрогнозувати, щоб... Це, звісно, такий удар під дих для споживачів різних продукцій. Але дивіться, насправді аналіз величезної кількості досліджень показав, що у нас справді є структури мозку, заточені на соціалізацію, на відтворення здатності співрозуміти дії наших співбесідників і співпереживати тому стану, який вони співпереживають. Перед вами дані досліджень, ну, власне, нашої команди, нашої компанії, де ми перевіряли вплив емоцій і емоційних подразників на рівень соціалізації у дітей з нормотиповим розвитком нервової системи і дітей з розвитком аутичного спектру розвитку нервової системи. Ну і подивіться, перед вами зони уваги на обличчі та у дітей, які є нормотиповими. Куди дивляться діти? Очі, рот, оцей от трикутник. Чому? Тому що, власне, оце є головні подразники, які дозволяють нам бачити емоційне вираження і невербально передавати інформацію про наші наміри і наш стан. І подивіться, де фокус уваги у дітей з аутичними розладами. От, власне, один із факторів чи доказів, що дані діти страждають від того, що вони є асоціальними. Якщо ми навчимо їх дивитися в соціально важливі зони, то принаймні їх сприйматимуть люди оточуючі набагато краще, аніж ненавчених дітей з даною вадою нервової системи. Тому технології, як ви бачите, дозволяють, використовуючи наші емоції, когнітивні функції, дозволяють адаптувати людей з з вадою емоційного аналізу бути більш соціальними, розуміти також краще інших людей. Зараз побачимо, наскільки ви здатні по очам визначити емоцію сторонньої людини. Готові? Отже, зараз з'явиться фрагмент обличчя жінки і чотири варіанти емоцій, які вона переживає. Один з них точно правильна відповідь. Ви
Ваша версія. Вона що? Sure about something. Точно не surprised. Ні? Так, перша версія була ще. Хто б має інші версії? О, радуйся, що... Окей, я почув вашу версію. А? Сердита? Тож таке є із цих чотирьох? Із цих чотирьох? Шуті, так. Да. Ну, насправді, ну ви теж зараз жартуєте, я розумію. Насправді, ви не серйозні, з вами не можна проводити серйозних вікторин і конкурсів. Так от, насправді, ця жінка переживає цю емоцію, вона впевнена в чомусь. І коли провели аналіз здатності впізнавати емоцію в 400 різних людей, ну як 400 різних, то тут були жінки-чоловіки нормальні і жінки-чоловіки з аутичним розладом нервової системи. Ну і подивіться, хто найкраще визначає емоції інших людей. Жінки, потім чоловіки. Ну, а потім однаково жінки-чоловіки, якщо у них є ці от розлади нервової системи. Тому теза про те, що жінки-чоловіки однакові, вона тут не дуже справедлива. Справді, жінки в середньому краще розпізнають емоції інших людей, ніж чоловіки. А тепер, будь ласка, емоцію визначте правильно. Яка це емоція? Стоп. Давайте, секундочку. До цього часу ми говорили, ну, я хотів натякнути вам про те, що ми визначаємо емоції по емоційному вираженню. Ми щитимо величезну кількість ознак, як змінюється поведінка чи діяльність внутрішніх органів, там пілоерекція, це коли волосся стає дибки на тілі, потовиділення, сльозки течуть, розширюється звужується зіниці, червоніє обличчя, ок, це ознаки емоцій. А чи достатньо цих ознак, щоб точно виявити якість цієї емоції? Виявляється, ні, тому що якби ви не бачили сюжет, а лише чули звук. О, та вони там плачуть, їм сумно, їм зле. Отже, дивіться, емоційне вираження нам не підказало правильну відповідь. А що нам підказало правильно оцінити емоційне вираження? На літеру К починається, контекст закінчується. Правильно. Контекст. Отже, ми оцінюємо ще й контекст, в якому відбувається подія. Ви знаєте, чому проблема штучного інтелекту, чи штучних інтелектів, чи технологій на базі штучного інтелекту, які намагаються оцінити емоції там, по фотографіям чи по відео? От подивіться, як оцінює емоції технологія від Microsoft. Зараз, секундочку. Project Oxford. От подивіться, Кіану Рівз, правильно? Тут написала технологія, що це нейтральне, він не переживає особливо ніякої емоції. Ну, так от, тобто по емоційному вираженню, яке розпізнав штучний інтелект, він сказав, а йому все одно. А насправді ми ж не оцінюємо, да? І коли
друзі з Microsoft опублікували цю от фотографію в пресі, в мас-медіа. Знаєте, скільки там було негативних відгуків, ну як негативних, таких іронічних відзивів про те, як технологія вміє розпізнавати ці якісно емоції. Або цей пацан, ну що він, точно він лютий? Я думаю, що він швидше такий, єс, я це зробив. Мабуть, він радіє за якийсь свій успіх, швидше за все. Тому контекст дуже важливий разом із емоційними вираженнями. І тепер ще один відео, яке дозволить мені зрозуміти, наскільки ви здатні правильно оцінити контекст, в якому опиняються герої цього відеоролику, і співпереживати їхньому емоційному стані. Ок? Ну, це я кажу ок. Хтось спустив сльозу, скуп. А, я бачу, що так. От дивіться, а тепер запитання. Ви в гарному прийшли настрої сьогодні на вечір? Подивилися ролик, у вас пішла скупа сльоза, там, я не знаю, там губи почали... Що ви тепер відчуваєте? Така у вас зараз емоція в момент, коли ви, коли діяльність вашого організму змінилася? Мабуть, трошки змінився емоційний стан. От вам, будь ласка, те, як внутрішні органи, та як наша сома впливає на формування наших емоційних станів. Тому, дивіться, емоції – це як вірус, він передається шляхом відзеркалення. Спочатку ми співрозуміємо емоцію, але коли ми дуже довго бачимо когось, да, і наше... мотонейрони реально запускають команду внутрішнім органам змінювати, відзеркалювати якісь реакції, ми теж починаємо переживати ті самі емоції. Ну, ви бачили такого дідуся, і ви знаєте, цікаво, а що ж із віком? Що відбувається з емоційними переживаннями, коли люди стають літніми? Виявляється, якість емоційних переживань змінюється з віком і доволі серйозно. Перед вами результат експериментів того, як обробляє мозок молодих і молодих людей і людей похилого віку позитивно і негативно забарвлені зображення порівняні із нейтральними зображеннями. Що ви помітили? Що у людей похилого віку нібито вибірково мозок сканує лише ту інформацію, яка має позитивне емоційне забарвлення. А негативно забарвлену інформацію він не хоче, він не дуже полюбляє обробляти, скажімо так. Виявляється, є така цікава теорія соціоемоційної селекції Карстенсен,
яка показує, як змінюється з часом, з плинністю нашого життя, ну, вибір цінностей, когнітивних цілей і емоційних цілей в нашому житті. Коли ми молоді, то ми в своїй поведінці вибираємо ті якісь цілі і задачі, які вимагають від нас когнітивного напруження. Чому? Тому що попереду ще довге життя. Ми не знаємо, що нас там завтра буде чекати. Нам необхідно набуватися нового досвіду, знань, нової інформації. І таким чином бути готовим адекватно зустріти досвідченими уже завтрашній день. Але коли ми стаємо більш дорослими, то емоційний компонент виходить на головну, на перше місце, на вищий щабель. Чому? Тому що ми вже інформацію достатньо багато знаємо. Кількість днів, які ми проживемо, ми вже не знаємо. І тоді цінність емоційних переживань і соціальних зв'язків виходить на перший план. І, власне, дивіться, ви помітили, що у багатьох людей похилого віку є навіть задоволення від їхньої старості? Чому? Тому що стан їхнього віку їм подобається через те, що вони, не думаючи про це, обирають завжди позитивно забарвлені емоційні якісь дійства, події, контакти тощо. Тож я вам теж бажаю побільше позитивних емоційних вражень, а щоб то якось більше розвиватися в цих от емоціях і взагалі в нейрофізіології, пропоную от такі першоджерела, які дозволять вам поглибити свої знання. Дякую вам за увагу. Перш ніж ми почнемо говорити про емоції з точки зору глибокого внутрішнього світу, я хотів би поставити вам питання. Ви зараз почули досить велику кількість інформації, прекрасної інформації щодо роботи нашого мозку, яким чином мозок обробляє емоції, яким чином він взагалі їх формує, таке інше. Але я хочу поставити вам дуже просте одне питання. Хто з вас відчуває зараз, сидячи, можливо, навіть відчуваючи якісь емоції, відчуває роботу власних нейронів? Ні? Добре, можливо, хтось зараз відчуває, яким чином у нього функціонує дофамінова система, можливо, серотонінова, як виділяється окситоцин? Ні? Ну, хто-небудь з вас відчуває свій мозок? Тобто ми отримали, ви відчуваєте, так? Враховуючи те, що я скоро буду психотерапевтом. Ось, це жарт. Коли ми говоримо про емоції, то ми, те, що я зараз вам поставив, справа в тому, що ми з вами стикаємося з такою проблемою емоційною, яка в науці називається феноменологічною проблемою. У чому вона полягає? Справа в тому, що ми емоції ніколи не переживаємо так, як це розповідають фізіологи. Так, ви, наприклад, можете під час там радості або, скажімо, там страху, ви можете відчувати тремор, тобто тремтіння, так? Ви можете відчувати пітливість, ви можете відчувати різні відчуття, соматичні відчуття, так? Але всередині те, що у вас відбувається, воно дуже сильно відрізняється від того, що нам розповідають фізіологи. І це є та основна така фішка, яка відрізняє наш інтимний внутрішній світ, власне, світ, ось цей магічний світ, в якому ми щось бачимо, в якому ми щось відчуваємо і таке інше, від тієї інформації від третьої особи, тому що коли ми говоримо про фізіологію, це завжди інформація нібито від когось. Навіть коли ми говоримо, або, наприклад, коли ви бачите там свої дослідження, так, ви думаєте, що це ви, це щось про вас. Але це не ви. І ось в чому справа. Емоції завжди переживаються ось перше, від першої особи агента так званого. Тобто від тієї людини, яка безпосередньо вчиняє дію. Тобто від вас. Тобто ви є тією особою, яка відчуває щось. Абсолютно інтимне, цікаве відчуття. Подивіться, бачите, на першому малюнку зображена людина і всередині ще одна людина. Ось та людина, яка всередині, це нібито той, власне, той, хто і відчуває ті емоції. Бачите, там не мозок. Ви зараз свого мозку не відчуваєте. Якщо, наприклад, вам сумно, незрозуміло, якщо вам, наприклад, зараз, ну, наприклад, дехто може, там, це не така проста тема, але дехто може з вас, наприклад, відчувати там подив, або, наприклад, знітитися від того, що ця інформація є, наприклад, новою, так? Але справа в тому, що для вас
внутрішнього вашого світу, для вашого внутрішнього емоційного, в тому числі, світу, це відбувається виключно від першої особи. Тобто ви не відчуваєте ніякого мозку, ніякої, наприклад, ви не думаєте певним чином, зараз я відчуваю загрозу, або, наприклад, спокій, або я отримую якісь ресурси, або я виживу, або я не виживу, і таке інше. Тобто емоції переживаються вами безпосередньо. По-друге, тільки ми маємо доступ, ось цей внутрішній світ, тільки до власного досвіду і переживаємо емоції безпосередньо. Ось те, про що ми з вами говорили, тобто як саме ви... Тобто, я думаю, скажіть, хто знає, як відчувається страх? Що, ніхто не знає? Ніхто не відчував страху ніколи? Ні? Хто знає, як відчувається радість? Хтось може розказати, як він це відчуває? Ось, радість моя ось така. Значить, я, коли я відчуваю радість, я відчуваю перше, друге, третє, четверте. Хтось може це зробити чи ні? Ну, ви, напевне, можете це зробити за допомогою якоїсь там аналогії, метафори. Тобто, наприклад, мені там стало страшно, аж холодно і таке інше. Але справа в тому, що ніхто з нас не може це передати будь-яким чином поза цих метафор і таке інше. Тобто, словами передати ваше переживання взагалі неможливо. І ось те, як саме ви переживаєте ту емоцію, на що вона схожа зсередини для вас, не мозок, не нейромедіатори, не ніщо інше. Це називається феномен. І ось це одна така дуже цікава штука, яка перетинає трохи психологію з філософією. І по-друге, абсолютна суб'єктивність емоцій. Віктор, до речі, сказав дуже хорошу штуку, що коли ви відчуваєте якісь емоції, то ніхто не знає, ми можемо тільки здогадуватися. Нам здається, що ми знаємо. Але ніхто з нас, чесно вам скажу, ніхто не знає, як відчуває радість ваш сусід. Як відчуваю її я, як я відчуваю страх, задоволення, як я відчуваю подив і таке інше. Ніхто з вас не здогадається ніколи в житті, як я це відчуваю. Навіть якщо вам здається, що я відчуваю це так само, як і ви, але, скоріш за все, це відбувається зовсім по-іншому. І ваш страх ніколи не буде схожий на мій страх. Моя радість ніколи не буде вашою радістю. Це, до речі, один такий добрий лайфхак, коли ви будете, наприклад, комусь там або заздрити, або когось жаліти, наприклад, так, і це буде на той момент неефективним для вас, так, або це буде проблемним, подумайте, що те, що він, та людина відчуває, так, вам це ніколи не буде доступно. Тобто, якщо у нього все добре, ви не знаєте, як йому все добре. Далі. Щодо самих емоцій, чому вони такі дивні? Справа в тому, що коли ми говоримо про те, що не можна, в принципі, дати нормальне визначення емоціям, ми все-таки спробуємо це зробити. Ми знаємо, що емоції еволюційно, вони є трошки більш ранніми, ніж те, що ми називаємо там розумом. Окей? Звичайно, це технічне припущення. Будь-який серйозний вчений міг би мені зараз сказати, що ніколи не буває там окремо і таке інше, але давайте з вами технічно припустимо, що це так. І оскільки вони більш ранні, то необхідно було, навіщо вони потрібні? Для того, щоб дуже швидко і, головне, автоматично, про цю автоматичність ми ще поговоримо, оцінювати те, що відбувається. І не тільки оцінювати, але не давати вам мотивацію. Є ряд досліджень, які говорять про те, що емоційна сфера наша, тобто оцінка того, що відбувається, у вас немає часу думати, у вас немає часу там прикидати, так. Ця тварина, вона, напевне, хоче на мене кинутися. Якщо я подумаю, то, напевне, їй це буде не дуже зручно робити з цієї позиції, але якось ось так, так. То, можливо, а хоча ні, я ще трохи зачекаю, вона вже, здається, дивиться в іншу сторону, а хоча ні, це вона просто присипляє мою увагу. Ні, напевне, треба бігти, хоча бігти, напевне, вже немає часу і таке інше. Як ви думаєте, якщо ви проводили всі таку роботу, як довго ви вижили? Які ідеї? Недовго. Так от, емоції, власне, це та штука всередині нас, яка ці дії робить моментальними і автоматичними. Тобто саме це, не якісь роздуми, дозволяють оцінити ситуацію і... Ось це перше, бачите, тут, напевно, є. Ось, тобто оцінити ситуацію дуже швидко. Дуже швидко, без всяких роздумів. І по-друге, це такий дзвіночок вона вам робить, вона задає вам мотивацію. Емоційно-мотиваційна система – це фактично єдине, що у нас є, тобто роль емоцій, насправді, емоції і мотивації, що заставляє нас хоч що-небудь робити. Не наші думки, не когніції, не пізнання. Ми пізнаємо, тому що хочемо пізнавати, але не хочемо, тому що пізнаємо. Тобто це такий дуже важливий момент для нас. Для всіх емоції завжди стоять на першому місці. Коли ми сприймаємо будь-яку інформацію, навіть відносно нейтральну, ми завжди її сприймаємо виключно
виключно в емоційному контексті. Поїхали далі. Мені, до речі, доведеться зробити такий бліц по всьому цьому, тому що у нас ще час на обговорення, і я спробую вкластися. Проводили дуже цікаве дослідження, особливо пов'язані з тим, що нам якимось чином треба вчити емоціям штучний інтелект. Є система, я зараз туди написав, є система найбільш відома на сьогоднішній день, формалізації емоцій, ООСІ вона називається, за іменами авторів. І вони сказали, що усі наші базові емоції відповідають одному з двох бінарних значень. Тобто вони дають нам зрозуміти одну дуже просту штуку. Щось – це добре чи погано. І друге, те, що пов'язане з мотивацією, це я хочу або не хочу. Ось, власне, для чого і ось і все, насправді. Нам потрібні емоції. Це дуже такий, це такий супербазис емоцій. Тобто ось ці два значення – плюс і мінус. Це, насправді, мінімум-мінімором емоцій, які ми можемо досліджувати. Тобто, уявіть собі, так, дослідникам для того, щоб формалізувати це для штучного інтелекту, щоб він розумів наші емоції, вони починали тільки з цього. Добре і погано. Ось, типу, і все. Звичайно, існує досить... давайте я, напевне... не можу... Так, здається, у мене тут немає. Є. Дивіться, насправді тут воно є. Ми знаємо, що існує досить велика кількість того, що називається базовими емоціями. Ми вже говорили про те, що базові емоції мають певну проекцію. Пам'ятаєте ті малюнки, що печаль там одні частинки мозку, так? А радість там інша і таке інше. Але треба зрозуміти, що це проекції емоцій уже на наше усвідомлення, тобто на кору великих півкуль. Тобто це не тоді, коли ми її безпосередньо, так? А тоді, коли ми вже розуміємо, що ми відчуваємо. Це ще один важливий момент. Насправді ми з вами можемо емоції відчувати як безпосередньо, тобто в момент, наприклад, там жаху або ще щось таке. Але найчастіше ми розуміємо, що насправді ми відчуваємо, тільки після того, як вже проводимо когнітивний процес. Ось. І для того, щоб зрозуміти, які взагалі існують базові емоції, багато хто з вчених каже, що там є... дуже якісь складні емоції, а насправді їх там дуже невелика кількість. Ось ще Ізард, на якого, до речі, посилався мій колега, він каже, що є їх там, бачите, декілька там типів. Задоволення, подив, відраза, гнів, презирство, горе, сором, вина і страх. Екман у 2007 році уже називає їх менше. Він називає, що насправді є у нас тільки фактично ось шість. Щастя, печаль, відраза, подив, гнів і страх. І ось нарешті... ірландські дослідники, це взагалі така супербаришня, Рейчел Джек, вона каже, що у нас, насправді, взагалі існують тільки чотири базові емоції. Тобто все, що ви там знаєте, так, про ваші емоції, ми, насправді, нічого взагалі не знаємо. І я потім скажу, чому це неважливо, або що з цим робити. Ми відчуваємо страх і подив – це одне і те ж саме. Тому що усі зовнішні реакції, усі наші зовнішні реакції на страх і подив, вони, насправді, тілесно абсолютно однакові. Що ми дивуємося, що ми боїмося, це насправді одна емоція. По-друге, гнів і відраза – це теж одна емоція. Потім у нас є окремо суперплюс і супермінус. Так? Тобто фактично у нас плюс до себе, мінус до себе, плюс назовні, мінус назовні. Ось, власне, і все. Ось і все, що ми з вами насправді відчуваємо. Більше нічого. І ось тут виникає питання. Так, можливо, ніяких базових емоцій взагалі не існує? Тобто, можливо, ми не відчуваємо те, про що з вами кажемо. Тут було дуже цікаве дослідження, їх навіть декілька було. Одне з них, все ж тієї могутньої Рейчел Джек, вона сказала, що щитування та розуміння емоцій не є універсальним. Тобто, усі інші психологи до цього казали, що всі емоції, базові емоції, вони є абсолютно універсальним для всього людства. Провели досить великі дослідження і сказали ні. Наприклад, проводили дослідження між Китаєм і проводили дослідження між, здається, Сполученими Штатами Америки або Європою, точно зараз не пам'ятаю. І виявилося, що насправді китайці і, наприклад, американці зовсім по-різному оцінюють навіть відеоемоції. Тобто емоції насправді описувалися схожі, але оцінювання їх відбувалося зовсім іншим. І яким чином? Виявилося, що, наприклад, для європейців, ну, взагалі для західної цивілізації, скажімо так, важливим виявилася емоційна експресія зовнішня більш інтенсивна. Тобто для того, щоб нам зрозуміти. Пам'ятаєте оті діти, які кричать, так, від радості? Тобто у них там взагалі відбувається дуже цікава штука, у них там сув емоцій відбувається, але про це можна окремо розповісти. Так ось.
Для нас, для того, щоб зрозуміти, для того, щоб считати іншу людину, нам необхідні набагато більш проявлені емоції. Тобто там посмішка повинна бути отакенна, тому на рекламі вона такою зображається. Якщо вже горе, так, то воно повинно отакенне бути вже там з криком, з усіма. Для китайців виявилося набагато інакше. Тобто, якщо там китаєць зробить, наприклад, ось таку емоцію, то інший китайці считає, а нам треба, то він посміхнувся чи не посміхнувся. А якщо так зробить... Що я зараз показав? Ні. Ні. Здивування. Ось. То насправді вони тільки ось по таких мікроемоціях можуть щось визначити. Тобто ми дізналися, що принаймні навіть те, що ми називаємо базовими емоціями, які є спільними для всього людства, вони проявляються, тобто тілесне проявлення. Ми ж там думаємо, що можна це визначити, і ми вже знаємо, що вони не завжди точно показують, але тим не менше. Ось цей суб'єктивний світ, він насправді і зовні показується у якийсь культурний спосіб, тобто не є базово-біологічним. Те, про що ми кажемо, наш багатий внутрішній світ, він виявився набагато складнішим, ніж ми про це думали. По-друге, проблема полягає в тому, що ми зараз не можемо виділити емоції. Тобто дуже іноді важко зрозуміти насправді. Ну, тобто ми знаємо, що ми відчуваємо там позитивну емоцію і негативну. Але якщо спитати, яку конкретно, то дуже часто, наприклад, коли ви відчуваєте подив, то якщо це приємно, ви одразу відчуваєте радість. Так що ви відчуваєте? Подив чи радість? Можливо, одночасно і те, і інше. Але для вас всередині, якщо ви спробуєте пригадати, як ви це відчуваєте, то ви зрозумієте, що насправді ви відчуваєте якусь одну емоцію. Тобто потік, нібито ваш емоційний, так, він один. В ньому немає якихось там розламів. Тобто ви не думаєте, так, це ж у мене радість? Чи це я задоволений? Чи це, можливо, чи мене щось дивує? Чи якось так? Ніхто ж цього не робить насправді. І зараз ми, в принципі, знаємо, що, скоріш за все, емоції також еволюціонують, тому що емоції, які складалися еволюційно більш ранніми, вони є емоціями, які були пов'язані безпосередньо з виживанням. Але у нас іде еволюція соціуму, і з ним іде еволюція і в тому числі наших нейромереж. І наші нейромережі для того, щоб нам у цьому дуже складному соціумі вже якось якимось чином функціонувати, вони дуже сильно ускладнюються. Тому зараз базових емоцій, скоріш за все, у нас вже фактично немає. Ми ось тут говорили, наприклад, з Даніловим, десь він тут був. Ось про те, що скоріш за все, я напевно навіть поділяю точку зору, що у нас залишилось фактично із базових емоцій тільки одна — страх. Тому що вона присутня там від дитинства, так і далі. Тому що це пов'язано тільки з виживанням. Все інше у нас вже розчавилося, не зрозуміло в чому. Проводили дуже цікаве дослідження. Яку емоцію, як ви думаєте? Це мій улюблений приклад, чесно скажу. Яку емоцію відчуває невірний чоловік, який дізнається, що йому зрадила дружина? От розумієте, тут така дуже цікава ситуація, тобто це якийсь таке радісно неприємне здивування. Знаєте, тобто мені ж можна, але ж вона ж, а як це ж? І тобто, якщо взяти справедливість, так, то це ж виходить, що вона ж фактично робить, що і я, але мені ж неприємно від цього, але я ж сам такий. І ось, власне, такі складні емоції. Або, наприклад, яку емоцію ви отримали, яка у вас емоція, коли ви, наприклад, очікуєте, що у вас вечір п'ятниці буде хорошим, але ви все більше розумієте, що, скоріш за все, ні, але ще є вірогідність того, що все виправиться. Надіжда. Але ви вже приблизно знаєте, що, скоріш за все, не вийде. Розумієте, про що я, так? Що насправді ось ці емоції, ось цей набір, ми насправді його вже фактично не знаємо. Тому останні дослідження, які ведуться про емоції, вони скоріше йдуть вже про якісь такі складні кластери. Те ж того, що ми можемо назвати відчуттів плюс почуттів плюс когніція. Я зараз поясню, в чому справа. Перейдемо далі. І... такий важливий момент для того, щоб ми перейшли далі. Дивіться, з емоціями є ще, бачите, ще більше мурок і неприємності. По-перше, оскільки вони еволюційно більш ранні і автоматичні, ми не маємо безпосереднього контролю над ними. Тут така класна штука, емоції ми з вами взагалі не контролюємо. От серйозно. Коли я зараз розповім, яким чином це можливо якось можна робити, але тим не менше. Тобто спробуйте щось захотіти.
Або спробуйте, просто я сижу, наприклад, ось стою, так, і хочу відчути радість, щоб мені стало радісно. Як мені це зробити? Непогано, але я не безпосередньо тоді емоціями, я починаю поведінку змінювати. Ну, наприклад, я зараз хочу відчувати радість, як мені це зробити? І не хочу відчувати, наприклад, а якщо ситуація так собі, я згадую, мені ще гірше від того. Ага, ото було добре тоді, а зараз якось не дуже. Позвонити бабусі, так, супер ситуація. Насправді, хороші варіанти, я потім скажу, чому ви назвали хороші варіанти. Це одна проблема. Насправді, ми не маємо, запам'ятаєте, ніколи, ми не маємо тупо от взагалі. Емоції для нас, бачите, там синім виділено, приходять, насильно оволодівають нашим внутрішнім простором. Навіть мова наша дуже часто говорить, що на мене щось знайшло, до мене прийшла радість і таке інше. Бувають іноді психічні розлади, при яких, наприклад, емоції видаються такими, які приходять ззовні. Тобто ми настільки є вже розділені всередині своїх внутрішніх функціях, так, що нам здається, що навіть емоції хтось на нас навіює. І тому, до речі, коли змінюється емоція внаслідок якихось соціальних штук, то ми відчуваємо, що це не ми стали відчувати, наприклад, там, я не знаю, горе або незадоволення, а через когось це там він або вона це зробили. Вони ніби всіяли в мене якісь емоції. Ось, тобто це щось зовнішнє. І те, що ми знаємо, так, афект, сильна емоція, ну, найчастіше справа в тому, що такою базовою мовою, афект – це, як правило, ми під ним кримінальною мовою, наприклад. Афект – це сильна емоція, хоча насправді це будь-яка емоція. Вони прямо впливають на поведінку. Пам'ятаєте, як когось там грюкнули або щось зробили, стукнули дверима, крикнули на когось і таке інше, а потім думаєте, що це я? Як це сталося? І виходить таким чином, що емоції, насправді, вони можуть у деяких випадках оминати взагалі будь-які наші когнітивні структури. Тобто там волю, пам'ять, все, що завгодно, насправді. Ви не згадаєте, що ця людина вам дорога, ви хочете ресентименту, вам треба зробити зло. Ось і все, ви будете його робити. Що це означає? Це означає дуже цікаву штуку. Десь починаючи десь приблизно 60-х років, 70-х років, почала з'являтися, ну це там початку з Еліса, потім Арон Бек, потім його дочка Джудіт Бек, там ціла команда. Вони прийшли до так званої когнітивної моделі. Вони прийшли до досить цікавої думки про те, що сама по собі, наприклад, ситуація якась, так? Ми сказали, що ситуація у нас впливає на емоцію, а емоцію ми не можемо самостійно викликати. Але емоції завжди виникають внаслідок якоїсь інтерпретації. Тобто, коли ми отримуємо якусь інформацію, у нас вже, ми пам'ятаємо, так, що ми з вами не доісторичні істоти, у нас є з вами вищі когнітивні функції, і ми знаємо про те, що, на жаль, це, здається, не було сказано, що насправді те, що я вже казав, що ми не можемо фактично вичленити емоції, вже окремо іноді думки, ми не можемо окремі функції психічні розбити ось на такі прості складові. Тобто тут у мене думки, тут у мене емоції, тут у мене там пам'ять, тут у мене ще щось. Насправді це така дуже сильно взаємопов'язана система. І дуже часто, коли відбувається якась ситуація, це може бути ситуація як зовнішня, життєва, так і внутрішня. Щось мені згадалося. Це ось це теж ситуація. Тому що для мозку насправді все одно. Відбувається ситуація ззовні або відбувається на всередині вашої голови. Мозок з ними справляється однаково. Абсолютно однаково. І припустимо така ситуація, що ви заходите, я не знаю, можливо, навіть у дівчат це краще спитати, так? Уявіть собі, що ви сьогодні сюди йдете, і ви думаєте, що ви виглядаєте не дуже. Як ви думаєте, з якою емоцією ви будете сидіти? Ну, така емоція себе, так? Ось. А якщо ви, наприклад, йдете і вірите, до речі, вірити – це не емоція, це насправді мати російське убіждення, переконання. Ось, у вас є переконання, ви знаєте, не відчуваєте, а знаєте, важливий момент, що ви виглядаєте шикарно. Які емоції? Заходите ви однаково, насправді. Виглядаєте ви однаково. Насправді у вас переконання тільки про те, що або все добре, або все погано. Ось. І ось у нас виходить такий цикл, що ситуація інтерпретується певним чином нашими думками і переконаннями.
Через це утворюється певна емоція. Емоція вже, як ми сказали, прямо впливає на поведінку. Поведінка знову ж таки якось підживлює ситуацію. Ну і пішло-поїхало. Коротше, цикл. І ви бачите, що тут виділено два – когніція і поведінка. Найчастіше це було, до речі, у соціального психолога, у Девіда Майерса. У нього є дуже цікаво, в його легендарній книжці, там декілька перевидань, які було «Соціальна психологія». Він каже про те, що будь-яка ситуація, в будь-якій ситуації ми можемо бути винними максимум на 50%. Тому що все інше – це навколишня ситуація, на яку ми не можемо жодним чином вплинути. Ось. І, як правило, на ситуацію ми не впливаємо. Тобто вона з нами якось настає. І ми не впливаємо на ситуацію, ми з вами вже знаємо, що ми не впливаємо на емоцію, що ж ми тоді можемо зробити? А ми можемо зробити ось що, ми можемо вплинути на наші думки, якими керувати набагато простіше. І ми можемо вплинути на нашу поведінку, якою теж керувати простіше. Пам'ятаєте, коли ми говорили про те, що коли Віктор розповідав про те, що на емоції можна вплинути навпаки, тобто якщо, наприклад, ви стривожені, так, але починаєте дихати вповільнено, ви починаєте робити великі паузи і таке інше, ви нібито заспокоїтесь. Тобто ви не змінюєте внутрішній стан, ви змінюєте його прояви. Але через прояви ви назад дієте на ваші емоції. Таким чином ми можемо певним чином впливати. Як ми можемо тоді ось це, як контролювати емоції? Ось тут у нас вже, бачите, є така підказка. Виділена когніція, тобто це наші думки, упередження, образи якісь, які виникають у нас в голові і таке інше. Будь-яка когнітивна інформація, когнітивно значуща інформація. І у нас є поведінка, яку ми також можемо контролювати. Це, до речі, така база сучасної когнітивно-поведінкової терапії. Що ж ми можемо зробити? Це один з моїх останніх слайдів, я вирішив сьогодні нікого вже не втомлювати, а так швиденько таким бустом розказати і сказати, що все не так безнадійно. Насправді у нас є дуже потужні інструменти, в тому числі і внутрішні інструменти, які у кожного з вас, власне, є, якими ви можете вільно користуватися. До речі, це, звичайно, потребує певного тренування, як і будь-яка важлива діяльність, але насправді ви можете стати, ну, скажімо так, справжнім володарем свого життя та кормчим своєї житті. Якщо ми будемо робити фактично дві такі штуки. Перша називається когнітивна реструктуризація. Це фактично зміна думок. Що це відбувається? Тобто, коли ви починаєте, наприклад, коли у вас такий приклад, наприклад, терапевтичний, якщо у вас з'являється негативна думка, якась депресивна, так, або тривожна, ви починаєте, навіть не думка, а почуття, чуєте там сум, наприклад, печаль або тривогу і таке інше, ставите собі просте питання. А що я думаю? Про що ця емоція говорить? І ось коли ви дізнаєтеся, що ви тривожитесь, тому що там мій начальник ось завтра підійде, а в мене немає ще роботи, яку я повинен був зробити, то ви тоді вже будете, принаймні, у вас вже буде один інструмент, що з цією емоцією робити. Якщо у вас печаль через те, що, наприклад, там... Ну давайте, у кого там була печаль нещодавно? Якась сумна думка. Сумна емоція. Сум. Ну, коротше кажучи, ви себе питаєте, що відбулося, чому сум? І можете відповісти собі на питання, наприклад, я не справляюся. Або, наприклад, там, я вигораю, я там, наприклад, не знаю, втомилася, неважливо, так? І ось тоді, коли ви під цією емоцією, там трошки пізніше можна, окей? Ось, коли ви вже від цю емоцію, яку ви відчули, ви зрозумієте, яка думка, ось думкою вже можна працювати. Так, це вимагає там певного вже такого навичку, там треба хитро трошки це робити. Але принаймні ви будете знати, що навіть коли ви дізнаєтесь про ту думку, особливо це стосується негативних думок, тому що позитивні емоції, що вам там про неї думати, і так все нормально. Так ось, коли негативна емоція у вас виникає, і ви зрозуміли, через що вона виникла, повірте, насправді, уже цей акт дуже сильно допоможе вам справитися з вашою емоцією. Тобто контроль вже починається звідси. Ну і, звичайно, mindfulness, я думаю, багато хто чув. Така сучасна секулярна медитація, яка допомагає справитися дуже сильно із депресивними станами, з тривожними станами, яка дозволяє вам відчувати себе тут і зараз. Тобто ви вчитеся відчувати себе через думки спочатку. Ось, і допомагає справлятися з якимись ситуаціями. Ну і друге, те, що ми можемо робити, це поведінкова активність. Ми можемо впливати на емоції з іншого боку. Тобто не перед ними з думками, так, а з емоціями після них через емоції. Що це може бути? Бачите, тут фактично написано такі чотири штуки. Це такі чотири базові поведінкові активності. Перше – це експозиція. Це коли, наприклад, ви чогось боїтеся,
або чогось не хочеться, знаєте, є таке правило, just do it. Ось, я думаю, ті, хто колись, наприклад, не могли сісти за статтю, прокрастинували, так? Відчували таку класну штуку, ну якщо це вже не зовсім обрав, що ви сідаєте і раптом стає легше. Ось до цього ніяк не підступитися, страшно, боязко і таке інше. Сідаєте і раптом легше. Ось це перше, це експозиція. Це тоді, коли ви зі своїм страхом або негативною емоцією, або ще чимось один на один, вічі у вічі дивитеся і починаєте з цим справлятися. По-друге, це експеримент. Це тоді, коли ви змінюєте не свою поведінку прямо, а коли ви змінюєте свої думки щодо цієї поведінки. Наприклад, уявляєте її, моделюєте, нам можна там мисленнєвий експеримент. А що буде, якщо я піду туди? Так? Що зі мною може трапитися там? А є якісь жахи. Я починаю думати, а чи справді вони здійсняться? Ну, можливо, ні. А що буде найгірше з того, що може статися? Ну, наприклад, ось це, але це маловирогідно. Розумієте, про що я, так? Можна, наприклад, дивитися, як хтось робить таку діяльність. Можна робити експерименти, наприклад, зараз дуже популярно, особливо в терапії тривоги, це експерименти, пов'язані з віртуальною реальністю. Тобто, якщо ви боїтеся літаків, так, натягаєте шолома, або, я не знаю, там сидите перед телевізором, який показує вам кабіну пілотів, ще щось, і просто звикаєте до цієї ситуації. Це експерименти. Ресурсні активності – сам найпростіша штука. Спорт, сон, будь-яка фізична активність, приємна їжа, прогулянка, подихати свіжим повітрям, подивитися, я не знаю, зробити фотки, якісь селфі, ще щось. Тобто це не означає тільки там ЗОЖ і спорт, так? А будь-яка ресурсна активність, яка для вас є приємною. Тобто наробити селфачків, ось, і ви дивитесь, ну тут нічого, фотка вийшла. То це вже дуже непогана ресурсна активність. Ну і, звичайно, останнє, це і найважливіше, це ціннісні активності. Про цінності, чесно кажучи, взагалі окрему лекцію можна читати, тому що кляті британські вчені, вони зробили з цінності, уявляєте, з найціннішого, що у нас є, просто на святая святих позарілі, зробили з цього технологію. Ось, що таке цінності, як з ними справлятися, я вам окремо якось, я думаю, дівчат можна буде попросити це зробити. Але ви робите ті речі, які для вас є важливими у житті. Тобто через ті речі, які для вас є найбільш ось до серця ближчими, насправді, вже просто роблячи їх, навіть якщо, наприклад, там багато для кого цінностей, там сім'я, наприклад, або зростання, або ще щось, навіть якщо у вас настрій так собі, або ще щось, коли ви робите ці речі, знаючи, навіть не відчуваючи, але знаючи, що вони для вас є значимими, це насправді дуже сильно змінює, в принципі, ваші емоційні стани, і може вивести насправді на нові горизонти. Тобто, ось розуміння своїх цінностей, зараз, чесно кажучи, у сучасних психологічних підходах, ось ціннісна парадигма, вона є такою, ну, от просто, коротше, номер один, дуже раджу вам на це подивитися. Так що, коротше кажучи, бачите, ось люди займаються майндфулнесом, якимись ресурсними ціннісними активностями, всі вони якісь хіпстери, і я думаю, що ви можете точно так же. Ось, так що... І... Коротше кажучи, дізнайтеся, що для вас є важливим, і тоді у вас ніколи фактично не буде проблем з тим, щоб стати володарем свого життя. Що почитати? Чесно кажучи, я вам тільки одну книжку там. Дуже хороша штука, на сайті Пола Екмана є там відео, це не тільки почитати, і подивитися. Мудрість сходу та заходу, коли вчений і Далай-Лама розмовляють тільки про емоції. Ось, так що, ось це. І дякую вам за увагу. Все. А я ще виб'ю за ваше здоров'я. І ми, собственно, почнемо. Там горшочок може не варити, вино закончилось. Давайте все-таки пообщаємося з нашими експертами. И по традиции, да, как и положено в любом философском споре, да, но у нас не спор, дискуссия, да, давайте определимся с понятиями еще раз. Оно частично прозвучало как бы в ваших выступлениях, но можно еще раз продублировать ответ на вопрос «эмоция – это». В одно предложение таким single-minded идеей. Я, насколько понял, у Виктора это субъективное видоображение объективной реальности. И, Женя, у тебя как это звучит? Мне это звучит просто. Это оценочно-мотивационная система психики. Очень просто, согласитесь, да? Не, ну после ваших выступлений я вообще понял, что
все. Так, что мне хана, да, нами руководят эмоции, и как дальше жить? Ну, прежде вот, чтобы мы, да, перешли как бы разбору полетов, можете сказать с точки зрения своей экспертизы, как вот все-таки эмоции сформировались? Вот начнем с этих базовых, то есть есть ли какие-то там, я не знаю, книжки, исследования на тему, вот как так получилось, что люди испытывают вот такой набор вещей, они так называются, и это никак иначе, с учетом того, что, Женя, ты упомянул, что они как раз эволюционируют. Ну, звісно, що емоції – це одна із таких, ну, не то, що первинних, да, а от долюдських форм поведінки, грубо кажучи, чи метафорично кажучи. І справді вони дозволяють дуже швидко орієнтуватися в середовищі, особливо новому, в якому опиняється тварина. І це дозволяє, знову ж таки, мати перевагу в невизначеності в нових ситуаціях і, власне, мати більшу ймовірність вижити. Ну, от себя тоже еще добавлю тогда, что если говорить, почему они такие, да, то на самом деле ответ относительно, тут опять же люблю этот термин, технически простой, связано это, в общем-то, с такими эволюционно важными вещами, как выживание, нам необходимы ресурсы и безопасность. Вот, поэтому наши эмоции положительные чаще всего нацелены на ресурсы, а отрицательные чаще всего на безопасность. То есть, короче говоря, две вещи, без которых мы, ну совсем никак. То есть, если я, у меня все хорошо, но я не поел, я умираю. Если я наелся, но вокруг враги, то я тоже умираю. Ну да, действительно просто получается, и как-то и понятнее. И вот то, что ты привел в конце, да, что все-таки по итогу у нас в чистом остатке основная эмоция как драйвер – это страх, который все испытывают от конца до, от начала до конца. А все остальное – это куча смешанных и непонятных, да, переживаний и эмоций. А такой вопрос перед тем, как, я надеюсь, вы уже созрели для своих вопросов, у меня есть красный микрофон, и вы будете в него говорить. Животные, они как, способны на эмоции? Вот там у вас было видео собачка, которая завывала. Та собачка, и котики, да. Ну, звичайно, ми ж і часто і спостерігаємо емоційні реакції тварин домашніх. Ну, это прям есть исследование на эту тему. Ну, не просто лампочка и слюна. Ну, звичайно. Ти бачиш, що... Тим паче, що емоційні переживання, емоційне вираження, воно ж залежить, оці всі прояви залежать, в тому числі, від темпераменту, а темперамент є у всіх тварин, по великому рахунку. Да, наша кошка, та ще сучка, извините. Женя? Внезапно. Это наша классика. Это набуто, да? Я бы, честно говоря, возможно, использовал бы компьютерную метафору. Вот мне, кстати, очень понравилось, что Виктор сказал о том, что эмоции – это, в общем-то, наша такая дочеловеческая реальность. Вот. А раз она дочеловеческая, стала быть, она очень сильно животная. Но я бы сравнил эмоции, то, как мы их испытываем, с некоторым интерфейсом. Вот. То есть помните, кто смотрел сериал «Чернобыль»? Вот. Помните, когда в общем, уже все плохо, и нам показывают, что происходит в рубке, да? То везде начинают какие-то красные лампочки светиться, везде все перемигивается. В общем, короче говоря, на приборной панели творится черт знает что. Вот, так приблизительно вот этими индикаторами наши эмоции являются. То есть, когда вам страшно, то все ваши внутренние лампочки уже светятся по полной программе, и животные, когда там паникуют, или там собака, которая к вам ластится, явно тоже это испытывает. О, слушай, раз ты про интерфейсы сказал, я обещаю, это мой последний вопрос разминочный, я дальше, надеюсь, вы будете задавать. Сейчас «Терминатор» выходит последний, который Кэмерон как-то покрестил, и мы должны его обязательно посмотреть, что там не чушь. Так вот, сейчас вот искусственный интеллект, который делается, он как все-таки возможен, да, рано или поздно начнет испытывать эмоции и там начнет радоваться или хотеть всех убить от страха. С точки зрения науки. Честно говоря, у нас уже были прения на эту тему. Будет ли мы... Самый такой четкий ответ, да, мы абсолютно не знаем, на что будет похож искусственный интеллект из того, что мы можем говорить. Но ряд вот этих вот данных, которые я получил, в частности, исследование, которое называется OOC, сейчас точно не скажу даты, когда, они исследовали эмоции, формализировали их логически с целью скармливания именно искусственному интеллекту.
То есть вполне вероятно, что рано или поздно, по крайней мере, эмуляция того, что мы называем эмоцией, а какая на самом деле потом будет разница, эмуляция, настоящая или нет, то будет возможно. Круто. Я сейчас испытал эмоцию удивления. Как вы думаете, какую эмоцию испытывает Виктор? Вот цікаво. Сергій казав, що він переживає емоцію здивування. Да. Це як ті от китайці, да? Я здивувався. Так, а я на вас в це время смотрел, я не мог понять, що у вас происходит. І виражав китайські емоції, да? То есть, я удивлю. Все видно, тому що я не проявляв емоцій, я думав, я когнішеном займався. А чому? Тому що, дивіться, чому, в чому складність вчити штучний інтелект, машину визначати емоції, тим паче переживати? Тож такі речі, які, ну, по-перше, ну, ви бачите, що правильний аналіз емоційного фактору, да, він вимагає від одночасного аналізу величезної кількості... Ну, контекст, фон, що ви говорили, так. Дуже багато. І, ми, і в нас ж немає якоїсь однієї зони в мозку, яка каже, о, це от, я от визначив емоцію у своїх, там, у людей, з якими я тільки що спілкувався. Ні, ми одночасно, не знаючи як, навіть аналізуємо там... І рух, і як рухаються мікрорухи вашої голови, які ви не помічаєте, а вони є, і вони відображають там скорочення серця, яке викидає кров в вашу голову, і мікрорухи точно фіксуються. І як там воно аналізується, а, ну, ми не знаємо. І це все відбувається одночасно, і лише такий інтегральний аналіз величезної кількості інформації дозволяє нам визначати ті всі емоції. Ну це раз. А по-друге, дивіться, в чому ще один дуже важливий, важлива складність. Перед тим, як навчити машину визначати, ми повинні ж їй дати алгоритм, як це робити. На лінії, а з точки зору дослідження емоційних станів є величезна маса методологічних траблів. Ну яких? Існує буквально, мабуть, одиниці досліджень, де реально досліджувались природні нативні емоції людей. Як правило, як відбувається? Є актор, він там показує якусь емоцію. Вибачте, актори є погані, а є й добрі. Але повірте мені, що не кожен актор, навіть, мабуть, найкращий актор не передасть емоцію, яку він не переживає дуже точно. І, власне, просто ці культурологічні якісь проблеми, да? І оця от маса складностей методологічних дозволяє нам до сих пір зрозуміти сутність багатьох емоційних проявів. Тому це ще питання науки, а вже потім того, як навчити машину. Ну, стало чуть-чуть легше, тому що я от думав, що термінатор – це не за горами, а тепер буду спати спокійно. Ребята, кто готов вопрос, поднимайте руки, да, я подойду. Напомню, на кону у нас 5 призов, сектор приз на барабане. Представьтесь каждый раз, да, пожалуйста. Попробую представиться один раз. Меня зовут Анастасия. Виктор, вопрос скорее к вам. В вашей презентации была информация о том, что женщины лучше считывают эмоции. И мне интересно, с чем это связано? Есть ли какая-то прямая или обратная зависимость? Ну, считается, что есть некий культурный контекст, в котором на женщину полагается, скажем, не обязанность, а возможность лучше считывать эмоции, поэтому на ней больше работы в эмоциональном поле, то есть она больше за него ответственна. Это связано с тем, с физиологической возможностью лучше распознавать эмоции, или вот этот культурный контекст как раз заставляет женщин лучше проявлять адаптивные механизмы, связанные с распознаванием эмоций? Ви знаєте, існують, ну, не одне дослідження, яке, власне, показує відмінності в соціалізації, здатності соціалізувати жінок і чоловіків. І коли навіть проводили там перші експерименти про природу колективного інтелекту, то виявляється, ті колективи, де переважала жіноча складова, вони були більш міцно соціально зв'язаними і були краще узгодженими. Справді, як можна пояснити, що, незважаючи на різні культури, жінки краще розпізнають емоційні стани? Емоційні стани, ну, що таке краще розпізнати? Це значить раніше розпізнати, бо побачити якісь мікропрояви емоцій. Виявляється, що справді в силу різних причин, в тому числі і кращої пластичності мозку,
Жінки, як правило, не всі, ми говоримо, як правило, типова якась жінка, да, уявна, краще розпізнають оці всі деталі, відповідно, краще можуть прогнозувати різні процеси, пов'язані з емоційними станами в тому числі. Це факт. У нас, до речі, навіть спеціально придумали такий, ну, таку лекцію, чи, я не знаю, семінар, там, він і вона, дружба чи війна. Ми з точки зору, от, власне, фізіології, психофізіології, нейрофізіології намагаємось пояснити, що чоловіки і жінки рівні в правах, але ми не однакові за своєю природою. У нас є відмінності. Так, це ні, це справді природні особливості, які притаманні більшості жінкам по відношенню до більшості чоловіків. Як мінімум, вже в двох віщах викручує, ну, способність да, продовжувати потомство і ще лучше розбиратися в людях. Респект вам. Наступний вопрос. Алла Ватанова. Ну, ми всі знаємо, що людина в своєму розвитку йшла від примітивних емоцій до більш складних. І чим більше палітра емоцій, тим цікавіше нам людина. З тих досліджень, які були показані там 80-ті роки, потім початок 21-го століття, 14-й рік, ці емоції починають зменшуватися. Чи не зменшаться вони, чи не стане їх кількість настільки малою, що ми знову лишимося тільки страхом? І як цьому запобігти, щоб цього не сталося? Тут, напевно, я зможу відповісти. Справа в тому, що те, про що ми казали, пам'ятаєте, що знання про мої нейрони нічого не робить з моїми емоціями. Навіть якщо ви зараз дізналися про те, що, наприклад, у нас, можливо, є якісь тільки базові механізми, але справа в тому, що їхня, як так точніше сказати, коротше говоря, їхні сполучення у різних системах настільки є багатим, ось, воно там фактично, я не знаю, це якісь експоненційні можливості, так? Що навряд чи нам вдасться, навіть дізнавшись, знаєте, це як шах. Насправді у нас існує тільки там певна кількість фігур, так? Але кількість ходів, які можна зробити, вона є, ну, надзвичайно великою. Тобто, власне, тут ми перебуваємо у такій ситуації. Ну, а по-друге, навіть дізнавшись про те, що у нас те, що ми називаємо базові емоції, це фактично тільки такі технічні моменти, це ніяким чином не змінює ваше власне емоційне життя. Тобто, якщо ви зараз про це дізналися, невже ваше особисте емоційне життя стало від того біднішим? А ми бачимо, що світ раціоналізується, що світ зводиться до якихось раціональних дій, які якраз емоціональну палітру зменшують. Це я давно знаю, і всі ми це знаємо, і це мене це лякає. Ви знаєте, мабуть, це такий хибний шлях людей, які все намагаються раціоналізувати. Я поясню, чому без емоцій, ну, ми справді не можемо проявити всю свою сутність і багатство своїх, наприклад, когнітивних функцій, уміння приймати рішення тощо. Тому що якщо ви виходите виключно з раціональних ідей, то, наприклад, там ваше розуміння раціональності, це буде ваше особисте розуміння, а я, наприклад, будучи вашим підлеглим, буду зовсім по-іншому розуміти вашу раціональність, розумієте? Ми всі ж різні, ми швидше... Та я не про себе, про стан речі. Я покажу. І навпаки, зараз, чим більше ми знаємо про свою природу, тим більше людей намагається навпаки пояснити, що дивіться, жити раціональними якимись ідеями, які були притаманні там ще до початку цього століття, не маючи великого спектру знань в області різних нейродисциплін, це неправильно. І призводить до катастроф навіть. Так, необхідно використовувати сучасні знання про багатство нашої природи і виходити саме з цих знань, будуючи і там норми праці в колективі, і ставлячи різні задачі, і багато-багато інших речей, пов'язаних з нашою діяльністю. Судя по емоціям Алли, ви не здали екзамен, ребята. Сорі.
Ну, я по-своему продолжу вопрос. А вообще, можно отключить эмоции? Вот прямо тотали, вот контролировать себя, чтобы дальше жить счастливее или... Це до біолога. Це точно до біолога. Емоції точно ви не... Ви можете не показувати там якісь поведінкові прояви, або коли прояви з'явилися і відбувається, як я казав, то усвідомлення, де відчуття цих емоцій, то ви тоді можете, думаючи про них, зменшити прояви цих емоцій. А можна натренувати віпасану. До нірвани, все. Хорошо. У нас далі вопрос. Я зараз прийду. До речі, можна я додам до приводу цього питання? В якійсь мірі, я думаю, що я відповім на ваше запитання. От казав пан, я знаю, пан Євген, що дуже важливо, да, от, обманювати справді, коли ми обманюємо свій мозок, ми можемо зробити, ну, обмін емоціями, ми можемо переживати чужі емоції. Ну, наприклад, якщо я, будучи тривалий час в стані якомусь невизначення, ну, бувають різні ситуації в житті. Я не знаю, як прийняти правильне рішення. І це страшенно небезпечний стан, тому що невизначення – це є те, від чого ми завжди тікаємо. Будь ласка, уявіть себе вашим улюбленим кіногероєм. І живіть його життям. Хай він приймає рішення. І ви, знаючи, як він приймає рішення, допустимо, в фільмах, то герой, який живе в вашому, він буде за вас приймати, він буде приймати їх дуже швидко, і ви виходите на із стану оцієї невизначеності. Ну, це опасний совет. Це ні, це один із дуже ефективних і класних способів. Ну, я дуже люблю Тарантіно, і вряд ли хтось із нас любить Дісней так сильно. І там ведуть себе дуже плохо. Герої бувають різні, але ви тоді отримаєте адекватну реакцію. Кучу крові я отримав. Тобто я колись спробував цей прийомчик і на себе натягнув маску, не повірите, кого, Аль Пачино. І ходив якийсь час на роботу, ходив там, ну, такий в смарт кежуал, там пальто, значить, там, ну, все годиться, шали, все годиться, поки через якийсь день сказав мені Сергій Данилов, напевно, ви його знаєте: Вітя, що ти як ходиш, як мафіозі на роботу? І такий: а, сработало! Тобто реально такі речі працюють. І один раз мене спутали, пата, не з Аль Пачино, а з другим. З Деніро. Деніро, так. Ох, моя жена сьогодні обрадується, я прийду і скажу, що я Бред Піт. Отлічний варіант. Женя, хоче додати? Ні, я просто думаю про Бреда Піта і питаюсь знайти його в тебе. Я так скажу, рядом даже не валялся. У нас следующий вопрос. Добрый вечер, Полина. Я к Виктору, наверное, адресую свой вопрос, потому что, когда он рассказывал, он сделал акцент на том, что он с кем-то беседовал до этого, и они сошли, и он сошелся на мнении на том, что страх сейчас является как-то основной эмоцией, и он согласен вот с этим. И у меня как-то сразу такая позиция в душе возникла, что, в принципе, ну, как вот, что страх — это, в принципе, не та эмоция, наверное, которая присуща с рождения, потому что... ну, в принципе, да, рождается ребенок, и он, в общем-то, эмоцию, которую испытывает страх, он ее приобретает. То есть, как по мне, ну, мое такое субъективное мнение, страх — это больше эмоция, которая приобретенная в ответ на какую-то уже реакцию. А вот радость, да, это то, например, ну, как бы, с чем в принципе, да, то есть, там, ну, ребенок может впервые, как бы, столкнуться. И вот я бы хотела больше услышать ответ все-таки, почему вы склонны считать, что страх — это вот то, что, ну, как бы, да, как основная эмоция, ну или как вы правильно там, не совсем, может быть, я корректно сейчас говорю. Ну, вот. Ну, справа в тому, що справді вважається, що основні чи базові емоції, вони з'являються, як правило, від народження. Да? Тобто ми народилися вже здатністю проявляти ці всі емоції, але вони ж і направлені передусім на те, щоб оцінювати важливі ситуації, які пов'язані передусім з виживанням. А страх – це, власне, одна із емоцій, яка забезпечує адекватне виживання. Тому ми народжуємося вже з мигдалиною, яка вже вміє формувати у нас якийсь рівень тривожності. Відповідно, тривожність, страх – це дуже подібні емоційні стани.
Ну, тобто, насправді дитина спочатку все-таки відчуває страх, а потім, як не дивно, вчиться радіти. Тобто, на жаль, це так. Ми одразу народжуємося, я не знаю, можна релігіозним язиком сказати, в этом гріхі. Тобто, ребенок кричащий, боящийся і так далі, у нього шансів вижити намного більше, ніж у ребенка, який не проявляє нічого. Или лежить там, муркотит, да, і все, собственно. То есть кричащий ребенок, у него выживание лучше. Ну, я с вами потом поспорю. Они же кричат, потому что их, как бы, ну да, легкие дышат, да. А в природе по логике лучше не кричать, потому что хищник тебя распознает, придет и съест. Но это, как бы, дискуссия, давайте, на бутылку вина, которую нам оставят. На следующий вопрос. Добрый вечер, меня зовут Ева. У меня вопрос по поводу, знаете, вот этого... По поводу Адама, я думаю. Нет. По поводу... Возможно. Известного конфликта между вот теми самыми рацио и эмоцио, да, то есть кого лучше слушать. И этот конфликт, который всегда пребывает между нами, ну вот, когда типа какие-то эмоции, которые говорят одно, а есть рацио, есть мозг когнитивный, который говорит совершенно другое. Как найти баланс, кого правильнее слушать? Вот примерно такой вопрос. Брэда Питта в себе. Це завжди така, знаєте, дилема, що має бути головним фактором при здійсненні якогось вибору. Ну, насправді тут нам вирішувати, насправді. Я поясню, чому так. Чому? Тому що коли ви приймаєте рішення, виходячи виключно з раціональних міркувань, то, повірте мені, ви зробите своє рішення або за дуже якийсь тривалий час, або взагалі його не зробите. Тому що завжди в будь-якому варіанті будуть якісь недоліки, які вам не, ну, які, там же ж недоліки. І якийсь емоційний компонент дозволяє якраз відфільтрувати з усіх недоліків якийсь мінімальний і зробити перевагу на його користь, розумієте? І з іншого боку, якщо ми хочемо навпаки раціоналізувати, і ви розумієте, що емоційний компонент прийняття рішення у вас є домінуючим над раціональним, ну просто тримайте себе в силі волі, грубо кажучи, і переспіть. Бреда Піта. Бреда Піта, так. А на ранок, повірте мені, там дефолтні мережі і оці от раціональні структури мозку, вони вам підкажуть правильно. Вони все оцінять, всі ваші емоції, всі за і проти, емоційні ваші рішення і зроблять правильний висновок. Ну, якщо, ну, якщо виходить, якби я, наприклад, відповідав на цей питання, да, то я би обратив внимание, наверное, то, ну, то есть превосходно. Єсте, що я можу добавить, это, наверное, то, що якщо ви, маестро, учитывая то, что наша эмоциональная сфера, как в принципе уже сейчас, в общем-то, доказано, является одновременно и мотивационной, то представьте себе, что вы принимаете только рациональное решение. Это обозначает, что у вас в вкусах жизни вообще нет уже никакого. То есть, по сути, то, что толкает вас что-либо делать. То есть эмоция, она хороша, когда вы ее можете понять. Вот. Таким образом, нужно как раз баланс, помните, когда мы говорили, когда мы испытываем что-то, нужно не просто задавать вопрос, какой выбор мне сделать, да, но и попытаться спросить себя, почему я это испытываю. Вот. И таким образом вы, по крайней мере, сможете понять, например, да, если я хочу новый iPhone, вот хочу, горю и все, да, то если вы зададитесь вопрос, зачем он вам, то есть почему у вас такое странное желание, попытайтесь на него ответить, да? Тогда вы сможете принять рациональное решение. Но если, например, там вам хочется быть близким человеком, а вы такие, стоит это делать или нет, и при этом нет никаких ни социальных, ни каких-либо других препятствий, то представьте себе, до чего вы дойдете в рационализации в конечном итоге. Вот, поэтому вот я додам коллегу. От уявіть собі, що ви вибираєте навіть ці мобільні телефони, ну, якогось класу, неважливо якого, там, преміум-класу. У них у всіх фактично функції дуже подібні. Як вам приймати рішення раціональне? Вони фактично однакові. Лише за рахунок емоційних реакцій. Більше сподобалося. Ну, дивіться, от подивитесь, наприклад, ви виходите на ринок, автомобільний ринок, да? Автомобілі кожного класу коштують приблизно однаково, ну, копійка в копійку.
ТТХ у них теж, ну так, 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 у них теж фактично одного класу мається на увазі. Теж фактично однакові. Як вам вибрати? Лише емоційно. Красненькою. Красненькою, удобненькою там. Ні, ну тут ви на мою територію наступаєте, маркетинг і реклама, і я вам розкажу, чому люди вибирають. Собственно, в вашій презентації, Віктор, багато було прикладів на основаних, да, рекламними роликами, тому що рекламісти якраз вміють грати з нашими емоціями. Но у нас є цікавий вопрос від експертів з першого ряду. Спасибо, спасибо. В общем, да, два стула, два спикера. Вопросов тоже хочется задать два, но чтобы было справедливо, задам, наверное, главный. Какой стул? Если стулья ответят, если стулья ответят лучше, то хвала этим стульям. Вопрос. Евгений говорил о том, что мы не можем передать какую-то феноменологическую компоненту нашей эмоции, но у меня возникает вопрос сразу с двух позиций. А что же происходит при эмпатии-то, в принципе? И что вообще такое эмпатия получается, согласно этим концепциям, которые мы сегодня рассматривали? И, например, что делают поэты, и почему они вообще нам нужны, если ну, вот, человек, который действительно имеет вкус к поэзии, он там читает, там, не знаю, там, Шекспира в оригинале или там, какой-то Серебряный век, его торкает именно теми эмоциями. Вот это вот, я не знаю. Может, у кого-то из присутствующих тоже было такое, что вот вы читаете. Прости, ты за колонной, тебя не видно, да. Но... Надеюсь, что сможешь. Можешь встать, чтобы люди понимали, кто это говорит? Да, да. Не, вот прямо сюда. Да, здравствуйте. Вот. Вот, собственно, вопрос про эмпатию и вопрос... Это все-таки два вопроса. Да нет, это первый вопрос. Второй нет, вопрос, первый, второй вопрос, первый, вопрос, да, это такая издевка, я его приберег, если будет молчание в конце. А, вот. Ага. Ну, то есть, я думаю, что физиолог бы начал, наверное, зеркальных нейронов, да? Ну, тут, бачите, не завжди, ну, звичайно, що механізми, які дозволяють... Справді відзеркалити ті самі от, активність мозку, ну, вони, бачите, є продемонстровані. І що цікаво, що коли ми спостерігаємо за чужими емоціями, ну, зокрема, за біль, про який я казав, да, то активуються справді ті зони мозку, які за біль відповідають, але не ті ділянки цих зон, які відповідають за власне відчуття реальної болі, а за досвід переживання болі. Відповідно, ми більше розуміємо, що хтось щось переживає. Таким чином ми можемо... А далі вже йдуть там, механізми альтруїстичної поведінки у разі чого. І таким чином да, ми можемо зрозуміти, в якому стані перебуває та чи інша людина і будувати свою якусь поведінкову стратегію. Спасибо. Но тут дальше какой вопрос. Да? То есть мы либо реагируем на эмоции, на какие-то безусловные стимулы, да, и мы просто у нас отзываются те же самые эмоциональные центры. Либо мы вот так вот мудро конструируем, моделируем эмоциональное состояние. Все-таки больше это про что? А по-різному, тому що є два етапи. Справді, спочатку ми співрозуміємо емоції, а коли тривалий час співрозуміємо емоції, то дуже ймовірно, що ми можемо і співпереживати. Ну, наприклад, от якщо я говорю про те, що у мене під час спостереження емоційних реакцій відзеркалиться зміна діяльності моїх внутрішніх органів, да? Наприклад, я знову починаю, у мене з якогось дива при спостеріганні переживання вами страху теж почне колотатися серце. І це викличе в мене мою власну емоцію страху, я буду її переживати. Тобто через співрозуміння буду співпереживати. Позволите немножко также добавить. На самом деле, такой хитрый вопрос немножко с подковыркой. Во-первых, есть одна маленькая хитрость. Когда мы испытываем эмпатию, мы все-таки испытываем не эмоции другого человека, а мы, во-первых, испытываем свои собственные эмоции. То есть, таким образом, срабатывает один из модулей, который называется TOM, Theory of Mind, вот, который на самом деле как будто бы простраивает в нашей голове вот, модельку другого человека.
Вот. И почему возникают эти схожие эмоции? Во-первых, мы уже говорили о том, что существуют базовые структуры мозга, которые уже изначально от рождения умеют испытывать определенные уже готовые эмоции, да, тот же там страх, радость и так далее. Все остальное мы приобретаем в процессе социализации, в том числе отдельные движения, отдельные характерные какие-то там мимики, потому что когда я вижу другого человека, я не чувствую его боли, я вижу его поведение в первую очередь. То есть я вижу микродвижения, я вижу, там, например, там, характерные для тех или иных эмоций, в которой в похожей же ситуации я бы отреагировал так же. Вот, поэтому на самом деле я скорее примеряю на себя его роль и испытываю свои эмоции таким образом в этой вот модельке внутренней, перенося их на другого человека. Вот, именно поэтому я могу испытывать эмпатию. То есть эмпатию я сначала получаю реально с информацией, ну то есть мне приходится когнитивно узнать, увидеть хотя бы. Да? Даже метакогнитивно получается. Ты думаешь о другом, о других когнициях, по сути. Ну, то есть получается, да. Получается. Я даже не столько думаю, сколько обрабатываю определенным образом. Я не обязательно должен на них думать. Вот в чем дело. Хотя на самом деле я могу это сделать и в виде мыслительного эксперимента, но тогда подключается еще воображение активное и так далее. Спасибо. Последний момент. Да, я просто Жене вручу приз за ответ. Да. Получается тогда, да, получается тогда это очень сложная когнитивная деятельность, активность, задеяны все высшие этажи, бла-бла-бла, но почему тогда вот на тренингах эмоционального интеллекта или там просто там твой дружбан в баре говорит, что расслабься, и тогда ты будешь лучше понимать людей, ты оверсинкингом занимаешься, этот оверсинкинг тебе не помогает. Что ж тогда? Ну, как бы... Это классный момент, я очень люблю, когда мой дружбан говорит мне расслабься, что-то я как-то сразу напрягаюсь, вот, если честно. Вот. Дело в том, что он скорее говорит не о том, что нужно сделать, а о том, какой опыт он переживает. Когда человек говорит «расслабься, ты занимаешься, ты слишком много думаешь», это обозначает, что у этого человека есть опыт того, как можно быть в состоянии расслабления. Если, предположим, у меня вследствие тревожной акцентуации, тревожного расстройства, я не смогу этого сделать, учитывая, если у меня ОКР и т.д. и т.д. и т.п., фиг я расслаблюсь на самом-то деле. Я думаю, можно похлопать нашим экспертам. Они сэкономили немножко денег, да, чтобы к психоаналитикам не ходить. Я на правый берег переезжаю. Да, девушка первая, давайте. Добрий вечір, мене звати Анастасія. Євгенія, питання до вас. В душі от зароджуються емоції. Вибачте, це я так. Яка в мене емоція, коли? Стіснення. Здивування. Народжується от у нас в душі емоція, так? Ми можемо її або відпустити, тобто яка вона є, показати людям, або ж контролювати. То чи не стане нам гірше, якщо ми будемо її контролювати, а вона така, яка вона була, залишиться у нас якби всередині? Насправді дуже хороше питання. Справа в тому, що контролювати емоції насправді це фактично нереальна штука. Є дуже таке цікаве спостереження, що якщо ми намагаємося те, що називається придушити емоцію, так, то найчастіше ми починаємо робити це, причому несвідомо, через тілесність, нібито вирішуючи якусь зовнішню проблему. Коли ми придушимо емоцію, як правило, ми починаємо там, наприклад, або напружуватися, тобто фізично напружуватися. Це означає, що емоцію як таку ми, коротше, емоцію ми не зживаємо таким образом. Тут скоріше йде про те, що чи можемо ми взагалі збільшувати або зменшувати інтенсивність емоції. Тобто, скажіть, вам коли-небудь вдавалося, по-справжньому ось до вас приходить емоція, а ви такі, все, я не хочу цього іспитувати, і не іспитуєте. Невже? Ні, лише трішки можна... Трішки тільки інтенсивність можна зробити, так? І насправді найчастіше... Ось, ви можете її не показувати, загасити ви її можете, ну, опять же, через тілесність тільки, да, то есть чаще всего, ну, от уже і по исследованию, попробуйте придушить емоцію, і вона превращається в тілеску, реально. Мышечный зажим сразу же у вас, то есть вы, по сути, решаете эту проблему типа отвлечением, вот вы как будто переключаетесь. То есть чаще всего вы можете отвлечься от эмоции, но придушить, no, это на самом деле практически нереально. Но тут игроков покер надо спрашивать, я думаю, это не к вам вопрос. Это да, то есть вы можете изменить поведение внешнее, вы можете переключить внимание, скорее всего, переключение внимания срабатывает. Чаще всего полностью эмоцию не гасит, но срабатывает.
И это на самом деле, ну и попробовать проанализировать стоящие за этим когниции, и тогда эмоция автоматически меняется вследствие этого. Но просто вот в тупую сесть и типа эмоции, ниди, please, no, stop. Почекайте. А Штирлиц їх не показував. Пане Євгене, я додам до вашої думки. Пам'ятаєте, я показував експеримент, де, власне, люди дивилися фільми. І от, знову ж таки, коли ви наперед будете думати, яка емоція вас очікує, і ви не хочете її переживати, да, тобто ви починаєте справді за рахунок... Когніції, по суті, да, вже? Так. Тобто за рахунок раціоналізації будете загальмовувати емоціногенні структури, то вони можуть і не проявитися. Або, наприклад, знову ж таки, стан тривожності. Стан тривожності можна зменшити, якщо ви будете думати, там якась мигдалина, яка з'явилася мільйони років назад, вона реагує по тваринному якомусь типу реакції на ті подразники, які мене не вбивають, не кажуть, що дурак на це реагувати. Повірте мені, я один раз ходив в ресторан. Один? Я вас приглашаю. Я думав, це нормально. Макдональдс. Привіт. Так, ходив, звісно, там на якийсь концерт, я такі ресторани кажу. Ну, неважливо. Важливо те, що це був дуже недешевий ресторан, і коли, власне, ми замовили якісь блюда, я відкрив прайс, я був готовий до всього. Ну, майже до всього. Але не до цього, так? Подивився, я такий, оп, і посерів, як мій був піджак. А там латіна джаз, там такий джагі-джагі. Вік, ні, це до того було. І такий, Віктор, а де ж танці? Я думаю, які танці? А в мене реакція дуже проста на тривожність. Я завмираю. І втікти хотілося, де не можу. Ну, я така буде реакція. А потім в якусь мілісекунду, чудом. А та штука, Вітя, ти ж про це лекції читаєш. Ти ж люди... Точно, це ж мигдалина, яка... І я визиваю відповідно адміністратора на розмову, кажу, така ситуація, там кажуть, ви не перший, ви не останній, все ок, документ в залог, вертаєш контроль ситуації, немає ніякої негативної емоції. Все, радість, свято, танці, цигани, ведмеді, все годиться. Дякую. Супер, та... так, а як місто називалось? Сан-Пауло. Сан-Пауло. Кто тут еще был? А, вот там, да. Да. Про заведение? Да, здравствуйте. Меня зовут Иван. Вопрос касался как раз-таки нашей вот реакции на стресс, когда у нас страх там, или там какие-то переживания зашкаливают. И ну, есть такие исследования, что реакция на кортизол у нас продолжается примерно 2 часа. И эти два часа мы не можем принимать какие-то нормальные, адекватные решения. И тут так получается, что все-таки можем принимать какие-то адекватные решения, и что мы можем обойти как бы эту внутреннюю систему. Потому что у меня вот, например, откуда появился этот вот вопрос. Евгений, когда читал свою лекцию, там был такой момент, когда человек одновременно испытывает и удивление, и радость, а удивление — это плюс-минус, как я уже понял, страх. И тут получается, что одновременно две вообще разные эмоции испытываются, и насколько это вообще возможно, что действует, получается, одновременно две системы, как это работает. Тут якраз питання, да, це дуже важливе запитання, тому що воно надзвичайно корисне в нашому житті повсякденному. Справді, коли ви більше знаєте про те, що з вами відбувається, у вас є більший шанс контролювати ці всі, ну, їх обдумувати врешті-решт. А це означає, що ви їх усвідомлюєте, і ваша кора бере верх над тими структурами, які проявляють оці от ірраціональні форми, провокують ірраціональну нашу поведінку, ірраціональну чи афективну реакцію. І, власне, от уміти правильно, от, в тому числі і знати, розуміти, і уявляти ці процеси, дозволяють брати себе в руки. Це раз. І, власне, ця от когнітивна форма прогнозування, наприклад, Я знаю, що завтра я буду на лекції, аудиторія нова, місце нове, я буду переживати. Я собі буду просто уявляти подумки цю ситуацію для того, щоб я, власне, нейрони, які відповідають за ці всі тривожні стани, були активні. Тоді я їх подолав, їхню активність, коли все це уявляв ментально, зрозуміло, і таким чином будував якусь стратегію. Це дуже ефективний спосіб
долати майбутні якісь критичні ситуації. Кстати, если можно, хочу поделиться своим опытом, очень интересным. Только не продавайте свои услуги. Договорились. Ехал на вступительный экзамен, кстати, в КНУ, и я чувствую страх, волнение, а потом вспомнил один раз, что, ну даже не один раз, вот вообще часто такое случается, когда ты чего-то боишься, потом это проходит, ты понимаешь, а чего я боялся, ничего страшного нет. И я как-то сам себя переубедил, ввел в такое состояние, будто это уже прошло. Будто это уже прошло, и тоже ничего такого страшного не было. И вот этим вот самым как-то я перевернул, да, свое представление. Я же являю кинец лекции, конец эмоций. Самое интересное, что в терапии есть такая техника, она называется машина времени, когда вы ставите себя в ситуацию в будущем и снижаете тревогу, как будто бы уже оттуда. А потом возвращаетесь сюда и типа, о, у меня же еще есть возможности, оказывается. Все когнитивные способы обработки. У меня все проще, я представляю себя голыми и как бы и не парюсь. На следующий вопрос. Спасибо вам большое за лекцию. И мой вопрос, это скорее вопрос продолжения. У вас, Виктор, и у вас, Евгений, было в лекции об, ну, если бы я выразилась, об осознанности эмоций, как, об осознанности эмоций, когниции и поведения. То есть у Виктора, я помню, был момент, когда осознание эмоций задействовало лобную кору, если я не ошибаюсь, какую-то еще зону мозга. То есть вопрос у меня конкретно, ну, к вам двум о том, как это работает с точки зрения психологии, как осознанность помогает справляться с негативными эмоциями, осознанность поведения и осознанность вот когниции этих эмоций, и как это работает с точки зрения мозга, то есть вот с нейрофизиологии и с психологической, то есть ну, с точки зрения такой пользы и с точки зрения того, как это конкретно работает, ну, у меня в голове, например. Ну, дивіться, коли ми входимо в якісь афективні стани, що відбувається? Оці от особливо афективні стани, вони, як правило, пов'язані, ну, найчастіше, мабуть, або їх не легше ілюструвати, це, знову ж таки, із панікою, страхом, з небезпекою. От самий, як на мене, класичний, дуже яскравий приклад, який можу навести такої афективної поведінки, це хтось з вас водій є. Хто був в ДТП учасником? Хто був перший раз? Питаєте ваш стан емоційний, коли ви вперше потрапили в ДТП з вашою участю? Забуваються якісь документи, інформацію забуваєте взяти, купляться гроші, віддаються. Куча маса афективних форм поведінки. Чому? Тому що в цей момент якраз ці емоціногенні зони, вони, як вони працюють? Це небезпека, вона як небезпеку життю, яку необхідно швиденько подолати, прийняти якусь якесь рішення, а краще таке, на яке не треба думати, відповідно увімкнути якісь автоматичні вже поведінкові реакції, там втік, напав, завмер. І при цьому виключається лобна кора для того, щоб вона не думала і не гальмувала наші реакції в небезпеці. А насправді дана ситуація небезпечна, да, але загрожувала життю? Ні. Наш мозок не встигає реагувати і змінюватись на ці соціальні якісь наші подразники, які соціально небезпечні, але безпечні з точки зору біології. Відповідно, наша задача навчитися не вимикати, не давати оцим емоціогенним структурам вимикати нашу лобну долю і не вимикати лобні частки і не вимикати когнітивні процеси. А ви це будете робити тоді, коли ви розумієте, що з вами відбувається, коли ви знаєте, що з вами відбувається, коли ви про це думаєте. Можно я уточню? На эту тему, на самом деле, есть несколько гипотез, каким образом срабатывают эти системы вместе, почему осознанность таки работает, на самом деле. Одна из последних гипотез говорит о том, что, помните, мы говорили о том, что зачастую эмоции, есть еще такая теория, бикамерализм, когда голоса разных полушарий раньше слышались отдельно, мы говорили о том, что эмоции как будто бы звучат извне, да, то есть как будто бы они приходят к нам неуправляемо, как будто бы их кто-то нам навязывает. Проблема заключается в том, что сейчас считается, что у нас нету достаточного количества нейросетей, которые бы связывали вот эти вот глубинные структуры мозга, которые занимаются эмоцией, да, и являются менее энергоемкими, чем вот эта вот внешняя кора. И, собственно, корой. Таким образом, как, чем больше мы занимаемся mindfulness, да, вот, чем больше мы занимаемся осознанием эмоций, тем фактически мы больше создаем, это, кстати, Виктор тоже рассказывал эту штуку, что чем чаще мы проводим какие-то процессы, то тем нейронные связи все сильнее и сильнее, и вероятность прохождения импульса
вероятность прохождения импульса по новым новообразованным связям, она выше и выше. Таким образом, когда вы связываете новыми нейросетями, например, там лимбическую структуру, да, там миндалины и так далее, вы связываете их словно корой, вот, таким образом вы получаете гораздо большие возможности по управлению. Кроме всего прочего, вот это тот момент, который является проблематичным, мы во многом можем заниматься осознанностью. Проблема только в том, что кора, почему не хочется думать, да, она сильно энергопотребительная. Эмоции жрут меньше ресурса, вот, энергосети для нее нужно гораздо меньше, и поэтому ну, гораздо проще, ладно, повелся, там все дела. Вот, поэтому здесь необходимо, к сожалению, вот это вот усилие для того, чтобы врубать гораздо более энергожрущую систему. Но чем больше, и вот эта вот фишечка, чем больше вы будете ее врубать, тем на самом деле из-за увеличения количества нейросетей, связывающих кору больших полушарий и внутренние отделы, тем это все будет проще проходить, проще, и таким образом осознанность таки работает. Спасибо, вы ответили даже на второй вопрос, который у меня появился во время... У нас тут тайминг жмет, он... Честно говоря, я так намекнул, у меня просто у отца день рождения. Галер, я вам спел чуть-чуть. Это обязательно, секунду. Ну хорошо, давайте. Быстро. У меня возник второй вопрос, и на него ответили сразу же. А, супер. И кто победил? Мы же профессионалы. Хорошо, да, простите, что я немного тороплюсь. Просто у одного из спикеров важное событие, на котором должен присутствовать, да, и мы уже заканчиваем. У нас два вопроса. Я вот вижу, вот там вот честно. Я иду. Обратите внимание, там сзади уже очень давно машут. Да, я иду, и этот... И давайте. Меня зовут Влад, спасибо за хорошие эмоции. Это была магия. Вопрос касательно зеркального нейрона. Вы показали видео, где людям причиняли боль, и нам от этого становилось смешно. Как это все работает? Упс. Хорошо, что я не показывал этого видео. Я показывал такое видео? Ну, там не дети реклама дюрекс. По самому, так сказать. Ні, так смішно від чого? Від того, що, слухайте, чому виникає сміх? Да? Тому що ви очікуєте, прогнозуєте щось, а в результаті отримується зовсім ну, інший результат, да, який є ну, нешкідливий, позитивний. Від того там смішно, що якось нелогічно закінчується якась там історія. Це от контраст між тим, що ви придумали, і тим, що вам реально був, він викликає дуже часто і емоцію сміху. Плюс вот этот вот момент, о котором мы говорили. Вы же на самом деле испытываете частично эту боль. То есть... Але ж повірте мені. Ну, да, ладно, извини. Ні, все окей, нічого страшного. Ти на радіо краще звучиш, то можна. І, власне, все одно я зараз знову підтримую Євгена. Ну, напевно, ви відчували герої того відеоролику. Попри те, що воно було смішно з одного боку, а з іншого боку не зовсім. Особливо останній кадр, коли прямо наводка. Ну, коленом. Я недавно такое пережил, но вот этот ролик мне не помог. Да. Дело в том, что это как раз вот эта вот эволюция эмоций, о которой мы говорим, потому что чувство там, вот юмор, да, смех и так далее, они являются достаточно поздними, на самом позднем развитии. Вот. Помните, когда мы говорили о том, что испытывает человек в сложнейшей социальной ситуации? Потому что мы на самом деле, мы видим контекст происходящего. То есть мы понимаем, что это юмористический ролик. Мы понимаем, что все происходящее является гиперболизированным контекстом, и гипербола является одной из форм юмора. Вот. Плюс при этом, при всем, мы одновременно ощущаем вот этот кошмар этих отцов, которые испытывают эту лютую боль и всего остального. И самое интересное, что в миксе вот, они как раз порождают вот эту вот странную эмоцию, да, когда, с одной стороны, знаете, это трагикомическое чувство, вот такое вот, я бы сказал. То есть это реально, это уже просто, это уже мета-эволюция эмоций, то, что мы сейчас видим. То есть до чего, представьте себе, какие дальше мы эмоции будем испытывать. У меня просто сразу следующий вопрос. То есть есть ли ожидания, связанные с эмоциями? Вы говорите, что эмоции – это автоматизированный процесс. Таким образом, если мы можем изменить свои ожидания, мы можем изменить и эмоцию. Можем. Значит, это не автоматизированный процесс. Смотрите, дело в том, что когда вы изменяете ожидания, вы изменяете ситуацию внутри себя. То есть эмоции автоматически реагируют на изменение ситуации, которую вы сложили.
Вот в чем дело. Эмоции сами по себе делают это автоматически. Вы изменили ситуацию. А я говорил, что мозг реагирует на внешнюю ситуацию и на внутреннюю ситуацию одинаково. То есть вы изменили фон, эмоции автоматически подстроились. Все. То есть для мозга то, что вы продумали наперед, это уже свершилось. И поэтому он так на это реагирует. Спасибо. Круто. Обычно на галерке самые интересные вопросы. Добрий вечір. В першу чергу дуже дякую за лекцію. У мене питання щодо людини і її змінених станів. Людина, яка знаходиться у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння і відчуває емоції. Чи мозок сприймає ці емоції як рідні, чи це все ж таки якісь емоції, які не є рідними для людини? В плані того, чи є у мозку якась емоція як перша емоція, а інша – це як нашаровування емоцій, і тому у стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння людина відчуває першу емоцію. Чи все ж таки просто це якась емоція, яка ну, людині не належить? Ви знаєте, я не встиг, бачив кілька публікацій з цього приводу, дуже подібні, але не встиг їх імпортувати в сьогоднішній матеріал. Справді, що показують, що люди, які знаходяться в стані ну, помірно алкогольного сп'яніння, вони не втрачають здатність моралізувати, да, емоційно оцінювати ситуацію. Просто у них знижується контроль цих емоцій, тому вони проявляють їх більш виражено. Але, в принципі, емоції залишаються, власне, такими, якими вони є в тверезому стані. По п'яні, спомніть, як часто ви ругалися, це було глупостю. Так, іскренні. Да, це в мене часто буває, я з кошкою своєю розбираюся. Последний вопрос, просто є ответ, Женя, ще, да? Ні, давай последний вопрос. Хорошо, да. Это я просто сразу так. Окей. Добрий вечір, мене зовут Анастасія, нікого не удивлю, сьогодні всі Анастасії задають вопроси. Коротенький вопрос. Виктор, когда читал свою лекцию, он поделил людей на две категории. Категория БИС и БАС. Я, к сожалению или к счастью, отнесла себя к первой категории, категории БИС. И поэтому мне интересно, насколько вот две группы людей могут быть четко поделены на эти две категории или есть, например, более доминантная и рецессивная какая-то сторона твоей нервной системы, типа нервной системы. И можно ли контролировать свое состояние и перейти из категории БИС в категорию БАС? А давайте срез по палате быстро. Кто, во-первых, понял и помнит БИС и БАС? Отлично. А второе, кто БИС, а кто БАС? БИС. Это те, которые через негатив. И БАС. А все остальные не определившиеся? Правда в тому, що крайньо виражених людей, яких одна і інша стратегія поведінки, дуже мало. Тому що крайностей взагалі мало. Да? У нас якийсь мікс. Тільки в когось буде більше компонентів однієї тактики поведінки, у когось більше компонентів буде. Оці всі речі, тип нервової системи, темперамент – це є вроджені штуки. Тому їх змінювати фактично нереально. Точніше, їх нереально змінити. Вони такі, які є. З ними, якщо, дивіться, наша перевага в тому може бути, що ви краще будете себе знати. А раз так, ви будете правильно планувати свою поведінку в різних ситуаціях. Ну, по-моєму, це класний совет в кінці. Я думаю, ви согласні, при помощі аплодисментів ви це підтвердите. Спасибо. Спасибо, да, нашим спікерам. Як і обіцяли, да, тут не обманщики, у нас подарочки є. Зараз ми швидко...